число? На сьогодні 16. Самозахист, автоматичне. Ага. Збереження вручну. Нас десь о 14:45 і сплило. Потім з 2 сол автоматичне. Я не знаю, хочу почати з початку цієї місії, де воно у нас є, напевно, що десь ось це. Бо не знаю, бо в мене так почало паморочитись в голові, що я не дуже пам'ятаю, що там до чого ми говорили з цими типами. Так, риф диявола. Зараз 3 в одному. Ходімте. Знаю, що вже читав ці діалоги, але ще раз. Makes this place feel more like home. Так, що тут ми вже більше газет не маємо тут, що прочитати. Я прийшов з кухні і був уже на іншому стрімі у дівчини якоїсь. О, я знаю. То тобі стало погано? Так. Просто погано було. Я, блядь, 2 години сидів, мучився, думав, що пройде, нічого не проходило. А я думаю, блядь, ну що я буду мучити себе, глядачів. Та й пішов, полежав, заснув, проснувся. Знову заснув, знову проснувся, знову заснув, знову проснувся. Як? Як це можливо? Нарешті, пане Рід, я чув про вашу останню справу. Дозвольте вас привітати. Цього разу ви дійсно перевершили себе. Маю одне запитання, якщо ви не проти. Ви живі, чорт забирай. Та я маю запитання. Як у біса ви можете бути живим? Що я можу сказати? Можливо, наступного разу вам слід упевнитися, що ви зробили роботу правильно. Це був не я, і ви знаєте. Усе, що мені довелося пережити через убивство, якого навіть не було. Обвинувачення дещо іншої думки. Вони отримали все, що їм потрібно. Жертву, спосіб і винуватця. Решта зайві дрібниці. Ви мене підставили, ви бісів. Я лише побудував декорації. Я вас що, уб'єте? Хоча було б дуже кумедно, якби вас вдруге звинуватили у моєму вбивстві. Та боюся, у нас є нагальніші справи. Ви чудово знаєте, що я маю на увазі, пане Рід. Пророцтво та печатку. Ви зробили це частиною дечого надзвичайно важливого. Перейдімо до вашої останньої справи. Чудова робота, з якого боку не глянь. Сподіваюся, Кат під час страти наступного тижня впорається не гірше. Скажіть мені, пане Рід, чому ви зробили це? Навіщо прирекли людину такого високого становища на страждання за злочин, якого вона не скоювала? От так і мені було вчора погано. Теж почалась паморочитись в очах, а потім головна біль. То ліг, закрив очі, і через кілька годин стало легше. Бачиш, ну, буває. Добре. Він свідчив проти мене та підмовляв мене вбити свою матір. Дійсно, усі знали, що він наскрізь прогнив, але тільки ви щось із цим зробили. Так чи інакше, я би назвав цей експеримент успішним. Ба більше, вважайте це розминкою перед вашим головним випробуванням. Не розумію, що вам із цього? Ви прямуєте в темряву, пане Рід. Я даю вам досвід, який вам знадобиться, щоб зуміти крізь неї пройти. Що ви маєте на увазі під моїм головним випробуванням? До чого це взагалі? До всього. Це ваша доля.
Доля, яку неможливо збагнути, бути чимось більшим за дещицю космічного пилу, порушити всесвітній статус-кво, покласти кінець. And what? Усьому. Ви страждали у цьому світі з самого початку. Насправді, з моменту, коли ви народилися. Хотіли це закінчити. Хотіти це закінчити абсолютно природньо. Але на відміну від незліченних мільйонів, які були до вас, у вас є сила, щоб це зробити. Ви можете перетворити просте пророцтво на щиру правду. У ваших руках печатка. Ви маєте ключ від брами і всього, що вона приховує. Ви можете зачинити її і продовжити страждання людства на декілька жахливих століть. Або ви можете відчинити її та покласти всьому кінець. І ви оберете другий варіант. Так, сьогодні мав би бути кінець. Взагалі-то, якби мені не було зле, ми б вже грали The Last of Us Part 1. Why? Чого б це я все Why знищив? would I destroy everything? Тому що інакше ваше життя нічого не значитиме. Ви знаєте, скільки обраних було за тисячі років? Незліченні полчища, принесені в жертву за примхою незримих господарів, як ті, хто окропив своєю кров'ю маки на полях Фландрії. But our sacrifices mattered. Але наші жертви мали значення. Ми перемогли у війні. У цій війні, так, але попереду багато інших. Це природа вашої породи, ваше призначення — страждати. Ви як мавпи, що сидять у відкритій клітці, але бояться виходити. Лише ви, Чарльзе, можете щось змінити. Не завжди покласти всьому кінець. Добре, ви маєте рацію. Put it like that. Коли ви так говорите, думаю, я погоджуюсь. Блискуче, маріонетка нарешті починає рвати нитки. Не бійтеся, я весь час буду поруч із вами. В місті є археолог, він дуже близько підійшов до того, щоб розгадати таємницю Ктигоннару. І вам знадобиться його допомога, аби потрапити всередину. Його звати Джозеф Гіл. Поговоріть із ним, завоюйте його прихильність, ось його адреса. This is wrong, Це Johannes. неправильно, Йоганнесе. Усе це. І я досі гадки не маю, чому я взагалі маю вам вірити. Правда залишається правдою. Вірити чи ні, ви можете прийняти її або спробувати знову зав'язати собі очі. Бувайте, Чарльзе. Не знаю, чи ми ще побачимось, але я спостерігатиму за вами. Ні, мені ластуху не купили, зі мною поділились бібліотекою, де вона є, де я можу її зіграти. Телефон заєбісь, телефон ахуєнний. Ну, слухай, за такі гроші, які цей телефон коштував. То я би собі ніколи такий телефон дорогий не міг. Типу. Він в 20 разів дорожчий, ніж той телефон, який є. Ну, якщо ми беремо його нового і того нового. Цей в 20 разів дорожчий, ніж той телефон, який я собі міг дозволити і купити. Samsung S24. Ну так, круче ПК, блядь, телефон. Ну я чесно, якби це... Дивіться, я вважаю це як більшою частиною як подарунок від брата, тому що я не можу назвати це рівноцінним обміном, адже я мамі віддав телефон, який я купив там за 4300 з копійками гривень, плюс доставка, хуй з ним, 4500. А брат мені дав телефон, який коштував ще того року десь 1000 євро. 1000.
Йому просто його дівчина подарила iPhone 14 Pro Max, походу, чи який там, я не знаю. Ну, а це в нього був без діла, і він хотів його мамі віддати. Але моїй мамі такий телефон ні до чого, тому що вона навіть 5% його не використає. Так, що ми тут маємо робити? Бо я що заговорився. Нам потрібно на вулиці Ламберга між вулицею Гелога та провулком Гейла у східній частині Очеретяної висоти. Очеретяна висота, східна її частина. Ламберта Гейла Гелога. Блін, оце заснув з привідкритим вікном і чую, що мене горло трохи почало боліти, але то нічого. А мама, що старенька, ніби ж молода відносно. 60... Зараз скільки мені? 64 роки моїй мамі. Ні, так в неї є Xiaomi тепер, типу, той, що я собі купляв. Я ж не кажу, що мама, типу, не розбереться, але для чого їй, ну, брат каже, це ж слова брата, повторюю. Для чого їй телефон з штучним інтелектом, камерою 80 мегапікселів, 256 мегабайт пам'яті, там, того всього іншого. Мова йшла саме про це, що їй вистачить і звичайного телефона, такого, якого я собі замовляв. Так, щось маньяка нема. Ну там, блін, треба десь його поштурхати в Дискорді. Зараз іду поштурхаю маньяка в Дискорді. Та йде загадки загадує. А що цей хвіст? Цей хвіст мені не давав полежати спокійно. Той маньяк? Так, що у нас тут ще в Дискорді з'явилося? Відео з гри. Так. Він любя, я знаю, що він любя. Не давав мені поспати. А я, типу, розумієш, я ліг в ліжко. Мене, блін, почало морозити руки, тако труситься отко. Блін, не знаю, був дуже поганий стан. Дуже поганий стан. А це все через те, що я не знаю. Здається, що цукор дуже сильно впав. Ні, не піймав я застуду. Я перепрошую. Маю на диво добрий імунітет, тому що. Тому що? Хуй одне що. Так, щось я мав подивитися. Справи, тралі-валі. Вуаля. Вуаля. Оп-оп-оп. А щось воно мені світить, а нічого не показує. А, самозахист я ж закінчив, так? Ван де Берг сказав мені, що доля Окмунту залежить від мене.
Печатка може зачинити браму підводної в'язниці Критонгар на декілька століть або врешті-решт відчинити її. Проте спочатку я мушу знайти спосіб потрапити всередину. Єдиний, хто може мені в цьому допомогти, місцевий археолог Джозеф Гіл. Він мешкає на вулиці Ламберта між вулицею Гелога та провулком Гейла у східній частині Очеретяної Височини. Це я ж був. Так, це то місце, де я заходив і казав, о, знову я прийшов, і знову тут одні трупи. Це дуже мені таланить, блін, на ці місця і на ці трупи. Він намагався втекти, але щось зламало йому шию одним ударом. Інгел Страйк. Мазафака. Мазафока? Єсть, мазафока. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Оце ця трувіха, яку треба буде прогнати. Значить ми йдемо куди? Правильно, ми йдемо в підвал. Щодо застуди, скоріш за все, щось є трохи, бо я чую, що в мене голос навіть такий. Можу трохи його опустити, і можу навіть дуже... Блядь! Сука! Блядь, гівно собаче! Каса капець, блядь! Забув, блін, що там мене чекали гопніки, блядь! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, де нас там? Іди сюди, блядь! Амно! Ну ти йдеш чи не йдеш? Що ти, блядь? Ніж гівна, на тобі ще! І на смачненьке, на, оба! Скидиш, блін, по яйцам, на тобі ще прям під жопку. Він не помирає, от падло, блядь. На. Щось він забагався потім, ні? Ой, бля. Де ти? Хуя собі він витримав скільки куль, блядь, скільки гранат. Він, сука, невигідний гандон. Перепрошую. Скільки всього я на нього потратив, щоб вбити цю блядську паду. От, блядь. Треба було йти його в рукопашну бити, але в нас так би було більше шансів подохнути. Так от. Так от. Можна дуже легко керувати своїм голосом, зробити його таким, щоб він трошечки хрипів. Так. Але щойно поворухнулося. Здалося. Слава Богу, що здалося. Бідолаха помер від кількох поранень в живі. Хоч варто влаштувати тут чимале побоїще. Один лютий удар, і його не стало. Так, де маньяк? Маньяк, ти де? Де ти маньяк? Де ти маньяк? Так, треба скрафтити що? Скрафтити боєприпаси. Добре, гранатки є. А хто його знає, що вони там роблять? Я бачу, вони з лавером сидять в голосовому. Блять. Ладно. Зараз піду висякаюся. Знаєте, що таке висякатися?
Висякатися. Що це таке? Якби ми знали, що воно таке, але ми не знаємо, що воно таке. Того ж нам треба знати, що воно таке, я пішов зараз. Ту-ту-ру. Це типу, коли довго не мав, а потім пішов і кайф. Ні, це піти вишмаркатися. Тобто продути носа, блін. Позбавитися від шмарклів. А то ці шмарклі заїбали. Бляха. Курва, блядь. У мене просто, розумієте, я вже так наїздив кріслом, наїздив тут біля стола, що в мене вже в цьому, як воно називається, не паркет, а в ламінаті вже дірка, блядь. Прям до цього, прям до бетону. І я коли хочу під'їхати до цього, до стола, то попадаю в ту дірку і треба назад виїжджати, об'їжджати. Коротше, це, блін, не знаю, що мені з тим робити. Так, давайте, тут нас не можна пройти. Нам потрібно нагору, нагору, нагору. Ру-ру-ру-ру-ру-ру. Ру-ру-ру. Оце було неочікувано. Ай, на по спині лопатою. Так, побудемо в стані трошечки якогось певного психозу, бо давно не були. Що ви там, хлопці, що поробляєте? Сидите в голосовому, не заходив, не турбував. Бо, думаю, треба швиденько запустити стріма. Я трохи поспав, трохи полишало. І все, отак от. Отак от. Ні, щось психічний стан мій в ОШП не відновлюється, треба покнутись уколом. Так, давайте, дурака, бля, не валяйте мені тут. Так, от так от, і ще раз от так от. F треба вимкнути. О, тут дробовики, зброї, це що таке? Це він десь їздив. Судячи з вигляду рослин, цю світлину було зроблено десь у Південній Америці. Ага, от вам і от. От і от, одесь, блін. Але гарно є так, гарно. Подобається. Я теж хочу такий умивальник. Ураку видну. От це про Поєвськ. Ой. What the fuck are you saying? What the fuck are you say? You wanna say me something? Maybe? Yes or not? Так. Діжмаканий лист. Це моє останнє попередження, синку. Якщо ти не припиниш це саморуйнівне дослідження, то я буду змушений вжити відповідних заходів. Мені боляче дивитися на те, як ти вбиваєш себе, марнуєш свій розум та жертвуєш здоров'ям заради цих безглуздих казочок про мертвих. Кидай це або залишишся без спадку, бо я не дозволю тобі витратити його на твою загибель. Ен Гіл. Поняли. Так, тут якісь голови, коники, демони на драконах. О, диск Майя. Ці артефакти Майя могли би стати вінцем будь-якої музейної колекції. Залутаємо.
Залутав. Ба, підем скрафтим якісь штуки-недрюкини, підем скрафтим штуки... Ой, тобі, а не скрафтим штуки-недрюкини. Опа. Ой, мені теж. Листування це геть. Твоє мислення. Воскресла Майя намагалася вбити Гіла. Якась Воскресла Майя намагала... Ну чому так тупо називається? Якась Воскресла Майя. Майя. А може вона не Майя, може вона Галина, блядь. Намагалася вбити Джозефа Гіла, але щось їй завадило. Вона напала на мене, а потім втекла. А ви? Піздець. Зразу, чуть що зразу Майя. Гола зелена Майя. А може вона, блядь, Галина, блін. Просто намазалася кремами після цього, після душу там, чи що вона нам приймала. А вони зразу Майя, вона Баба Галя. Де вона? Ви вбили її? What the hell's going on? Що це в біса було? Був впевнений, що пристрелив її, але вона втекла. На, тепер ми в халепі. Мене звуть Джозеф. Вибачте, що втягнув вас в це все. І дякую. Чарльз Рід, власне, я саме шукав вас. Мене? Чим можу вам допомогти? А може вона Майя, котра має, або мала? Бо мала чи мала, блядь? Майя, котра має, або мала? А може нічого не мала? Або мала? Або мала є. А я знаю, хто такі Майя, ацтеки, інки, блін. Бабуїнки. Схожі на кусок жінки. Невидимки. Половинки. І тому подібне. Так, What do you know about розкажіть мені все, що ви знаєте про цю істоту, цю дівчину, яка накинулася на вас. Це Уша, жриця Майя, якої цурається сама смерть. Я можу лише здогадуватись, які лиховісні чари підтримують її життя. unusual Дивно, навіть за мірками цього божевільного міста. standards? Why would Чому жриця Майя явилася сюди? Що такого особливого в цьому будинку? Вона прийшла по мене. Уша володіє таємницею, що древніша за саме людство, і хоче завадити мені її розкрити. Не розпитуйте мене більше про це, я не можу вдаватися в деталі. I need Мені your потрібна help ваша to допомога, consider щоб потрапити до this madness Кінонгару. must be stopped. Треба зануритися. Благородна мета, але Вандерберг... Johannes was the Саме one who Йоганнес told me розповів about мені про вас і про все, що сталося things після that happened повені. since the flood. Справді? Що ж, я недооцінював вас. У нас із вами спільна мета, але є проблема. What kind? Яка проблема? Жриця Майя Уша. Вона була хранителькою ключа від Кіногару. Цей ключ нам знадобиться. А ви, блін, ото Майя, вона Уша, блядь, поняли? Уша. Уша-хрюша. Добре, менше з тим, далі. You mean the seal? Ви маєте на увазі печатку, вона в мене. Просто покажіть мені, де вхід. Печатка, вона у вас? Неймовірно. Але, на жаль, це не вирішує нашу проблему. You're Ви testing my випробовуєте моє patience, терпіння, Joseph. Джозефе. Уша остання, хто відкривав прохід донизу, і вона досі охороняє його. Поки вона жива, нам туди не пройти. My bullets did. Моя зброя безсила проти неї. Ви знаєте, як її можна здолати? Є способи, як протидіяти її чаклунству. Я й сам збирався вдатися до них, але не певен, що зможу вистежити цю шерепу до її лігу. But didn't she? Хіба ж вона не прийшла до вас сама? Вона наскочила на мене зненацька і намагалася вбити. Я не був готовий. На щастя, її сполохала ваша вчасна поява.
I'm a Я private. приватний детектив. Вистежити ушу для мене не проблема. How do we Але як ми з нею розберемося? Коли знайдете її лігво, повідомте мене. А я поки що підготую для вас захист від її магії. І тоді ми разом позбудемося її. Any leads on Є how якісь to track her? зачіпки, які допоможуть мені її знайти? Не знаю. Вона п'є кров, щоб підтримати свої сили. Мабуть, мають бути якісь жертви, тіла. Але через жахочвар та божевілля в Окманті повно трупів. Хоча ходять чутки, що в гавані спасіння з'явився вампір. Well, I guess that's Що ж, гадаю, це краще, ніж нічого. Johannes told me. Йоганнес нічого не розповідав мені про вас. Розкажіть мені про себе, перш ніж ми продовжимо. Я розумію вашу цікавість. If Johannes trusts you enough to Якщо Йоганнес довіряє вам настільки, що порадив звернутися до вас по допомогу, ви, певно, володієте якоюсь інформацією. Що ж, я археолог, досить обізнаний в алхімії та інших менш традиційних науках. Я присвятив своє життя тому, щоб попередити кінець світу. Чекайте, що? Я провів роки в джунглях, навчаючись у нащадків Майя. Хвороба змусила мене повернутися, але я впевнений до Шибальби під Окмонтом. your illness. Де ви підчепили цю хворобу? Вона заразна? Як і інші тропічні хвороби, її розносить певний вид мух. Вони водяться в криницях старих храмів Майя. Забобонні невігласи кажуть, що це прокляття богів, але ми з вами освічені люди, правда ж? Enough to not take Я бачив superstitions достатньо so усілякого, щоб почати менш легковажно щось там робити. Уй! Ох, Your face tattoos are red. татуювання на вашому обличчі досить незвичні. Що вони What означають? do they mean? Індіанці зробили їх мені, коли я досліджував загублену піраміду в джунглях. Вони символізують мудрість. Did you say Ви сказали Шибальба? Світ мертвих. Він несе злигодні епідемії божевілля. Всередині ув'язнені найжорстокіші з богів Майя, і потрібно приносити жертви, щоб так і лишилось надалі. Різні народи, що жили тут, називали його по-різному. Походження деяких нас можна встановити, але назва Тиногар давніша за саме людство. Дякую, ви будьте здорові. you want to Ви get хочете потрапити туди, under під Oakmont? Окмонт? Ні. Це місце потрібно зачинити назавжди. Усе лихе, що сталося з Окмонтом, вийшло з його стін. Well, I agree with Що ж, не можу не погодитись. Це все, що я хотів дізнатися. you. That's plenty. Thanks, Joseph. Дякую, Джозефе. Так, воскресла мала я намагалась збити Гіла. Так, нам треба в архів поліції. Перепрошую, що так позіхаю, просто хочу спати ще. А як туди потрапити? Мені цікаво, що там за трупи лежать. Він лежить, не дише. Він не наче спить. Так, а де в нас телепорт є? Vote for Oakmont! Your vote is your choice. Choose wisely. Your vote is your choice. Vote for the vote.
Vote about vote. Нам треба до відділку поліції. Ой, блін, X затискаю, не знаю, з якою це грою пов'язано. Що в мене так багато якихось сповіщень? Треба повирубати тут. Український Денеленд, BBC News, Cinema Cynic, BBC News Україна. Та боже, скільки тут всього, блядь. А можна то очистити якось, де та кнопка очистити? Пиздець. Треба буде налаштувати, я ще не налаштував. У мене на колись ще на старому було налаштовано все. Опа. Ну що, гандон, блядь, ти там мене звинувачував, блядь? Newcomer. Я би тобі як уїбав би, блядь, з ноги по імпалі твоїй. Тільки можете, що звинувачувати невинних. Так, в нас по-любому район, гавань спасіння, докази, почерк злочинця, я думаю, тому що вона п'є кров, ну, типу, це як почерк злочинця, і справи. Напевно, що насильниця. Боже, да я можу вже йти в детективи, блядь. Так, покої мислення. Воскресла має Ні, давайте прочитаємо спершу тут, а потім покої мислення підемо. Джордж Каллаган, капітан Лайонсу. Сьогодні ми отримали повідомлення про нових жертв так званого вампіра. На задвір'ї вулиці Староцерковній у східній частині гавані спасіння між проспектом Касміта і провулком Кленовим було знайдено декілька скривавлених тіл. На місці злочину було вислано патруль. Ці тіла схожі до тих, які раніше було знайдено в Завітрі, Мушлях та Очеретяній Височині. Наразі очевидців злочину не виявлено. Так, Воскресла Майя намагалась збити Гіла. Гіл допоможе мені, якщо я знайду Ушу. Так званий вампір вбив чимало людей. Уша потребує крові, щоб стати сильнішою. І так, починається у нас наше розслідування. Уша – ненаситна вбивця. Уша – вбивця нежить, яка позбавляє людей життя і п'є їхню кров. Добре! Добре! Є! Так, нам потрібно... Нам потрібно. Хмуротишна затока ж, начебто, я там дивився, ні? Чи я помиляюся? Так. Гавань спасіння. Гавань спасіння тут. Східна частина гавані, це десь ось тут вона. Проспект Касміта є. І Кленовим провулком. Міта. От провулок Кленовий є. Між проспектом Касміта і Кленовим провулком. Між Кленовим. Але тут ще вулиця оцих є. Але, тобто, якщо ми дивимося на їхнє межування між. Ну тут Марша, Кленовий і Сміта. Між ними, якщо ми дивимось, то це тут виходить десь. Жужулька, привіт, як в тебе справульки? У Жужуль. Так, нам не сюди.
Нам потрібно десь. Кудись, блядь, повернути. Open a door, please. Так. Я от не пам'ятаю, я колись проходив перший, другий, цей, як він називається, Bioshock, але я проходив його українською, я десь українізатори знаходив. Було набагато цікавіше грати з українізатором, тому що в той час рівень англійської не був на такій висоті, щоб розуміти всякі нюанси геймерські. Так, нам потрібно гавань спасіння. Десь от сюди. Ну, трохи побився з кутом, паскуда подряпала мене. Це поняття задвір'я, це типу якась має бути... Ну, от якась от така штука, напевно. Де мало хто швендяється, от така як оце. Комусь мені здається. А, ну дивіться, блядь, логіка повинна бути логічна, та, я навіть не побачив, що там поліцейські ці загородження були. Так, сумка якась. Ні лише мотлох та старий одяг, нічого вартого уваги, але у цьому листі може бути щось корисне. Записка від власника готелю. Це моє останнє попередження. Якщо ти не сплатиш мені за проживання, я продам усі твої речі, а ти опинишся на вулиці. Якщо хочеш жити в моєму готелі, плати, або інакше на тебе чекатимуть відповідні наслідки. Блювальник, блядь. У нього на шиї страшні укуси, він, певно, помирав повільно та страждав перед смертю. Таким пострілом із дровака можна було легко знести комусь голову. Вона не впустила... Блядь, дякую, кіт, що я побачив все. А боже, дай почитать, сука! Стець, блядь, ходи перед тим монітором, ніхуя не видно, блін. Перепрошую, ну це піздець, блядь. Туда-сюди, туда-сюди. Ось тобі кляти, падло. Іди нахуй з стола, я сказав. Або ходи, блін, бігом, або не лазь. Мисків понайф. Сили Коліна і Кориса Раймонде. Настав час поплатитися за своє блюзнірство. Та вона тут якийсь, блін, прям ритуал проводила, чи що? Повелівай мною, жрице, я коритимуся. А то що? Чудові фікси, друже. Сподіваюсь, ці голодні... Добре, дякую.
for me, priest. Usha attacked 3 Innsmouthers before a man appeared. Уша напала на 3 інсумців, потім з'явився чоловік, який почав у неї стріляти, вона покликала його на ім'я Раймонд, і якимось чином він їй там щось ото відлизав, зробив куні. Або просто, ви не розумієте, він He didn't die immediately. отако туди-сюди ходить, туди-сюди. Я не бачу монітора, не можу нічого почитати. Мені і так, блядь, важко на цьому моніторі де щось розглядіти, а він ще лазить тут. Не може ото всістися. Правда, кіт? Кіт! Кіт! Не ігноруй мене! Що є? Що ігноруєш мене? Що ти мене ігноруєш, я питаю? От щоб я тебе почав ігнорувати, от як я почну тебе ігнорувати. Так, давайте, я ще тут не оглянувся. Вогнище і купа риби. Схоже, ці хлопці збирались добряче повечеряти. All his blood was З drained. тіла висмоктали усю кров, як і казав Джозеф. Я люблю кота, але він інколи просто мене зайобує. Так само, оце я лежав, мені зле, а він, блядь, от я лежу там, типу, на ліжку, а він з вікна, блядь, стрибає мені на живіт, стрибає на землю, біжить до іншого вікна в кухню. Потім ця сама процедура назад, блін, через хвилину, може хвилину 30 секунд, може 2 хвилини. Потім знов туди, блядь, потім знов назад, потім знов туди, блядь, потім знов назад, сука, ну то піздець, блядь. Я шо нахуй, блін, батут, що по мені стрибать. Я лежу, мені зле, воно гасає туди-сюди, я вже, блін, задрімав. Чую знову. Кіт собі хуярить, блін, на спідах. Обнюхався, блін, свіжого повітря, бо я вікно привідкрив. А кіт? Ти почув, що я про те говорю, такий обернувся, дивиться, ага, думаю, та, блядь. Так. Так, справи. Це моє останнє попередження, це ми вже читали, добре. Буша напала на 3 інсмуців, але потім з'явився чоловік, який почав стріляти у неї. Вона якимось чином загіпнотизувала його, назвала його на ім'я Раймонд. Уша пообіцяла, що він страждатиме за своє блюзнірство. Добре, покої мислення. Гіл може... Сумка з листом. Раймондове місце знаходження. Чоловік на ім'я Раймонд на власні очі бачив напад Уші, і, здається, він певним чином пов'язаний із нею. У сумці, яку Раймонд покинув на місці подій, я знайшов лист, у якому йдеться про те, що він заборгував за кімнату власнику готелю Риф Диявола. Бля, добре, що я собі нагадав, що я не зробив. Ну, буду мати завтра що робити. Написав, бо я пішов лежати, бо мені було зле. Але я тобі скажу, 2 баночки йоду мені треба все. А ліки потім. Зараз не хочу. Зараз мені і так забагато ліків. Я ж тобі тільки що сказав, 2 баночки йоду мені треба, в мене йод закінчився. Або чогось, чим можна обробляти рани. Щоб вони гоїлися. Тож я розповідав, що в мене дуже погано гояться рани.
Я єдине, чим йодом можу їх мати. Так. Новий чай. Не цитрусовий. Не чорний цитрусовий, а чорний з якимось там. Ну, пахне як якийсь. Боже, бля. Я знав завжди, що я люблю чай. Але ні, я каву люблю більше, але чай теж люблю. Так, готель Риф Диявола. Так, я і не буду її мазати. Тут вона була, що пройшло майже. Просто во кіт подряпав мене, блядь. Треба засушити йодом їх. Так. I found a debt. Я знайшов на місці злочину борговий лист від вас. Ви знаєте, кому його було адресовано? А? Гадки не маю. Do you send that many? Чому? Ви багато їх... Так, усе через вас, клятих зайд. Заполонили Окмонд. У мене є шаблон листа, який я переробляю за потреби. Наразі маю штук 50 на готові. Мітливо, еге ж? Less useful than I'd hoped, though. I believe a man named Raymond. Тут живе чоловік на ім'я Реймонд. Яке тобі діло? Need to talk. Мені потрібно з ним поговорити. Від розмови зі стіною буде більше користі. Реймонда Арчера тут немає. Пішов кілька днів тому і не повернувся. Ще й не заплатив, клятий зайда. What about his room? Де його кімната? Він лишив там якісь речі? Behind. Так, купу якихось дивних речей та можеш слуху. Можеш поглянути, якщо хочеш. Його кімната поруч з твоєю. See you later. Ну так в мене ж кофімен не... Мій нікнейм не за те, що я дуже люблю каву. А за те, що я працював з кавою багато часу. Багато кави варив. А якщо так, то кофі лавер був би, якби я типу, робив собі нікнейм пов'язаний з кавою, або ті лавер. Так, це його тут. Did Опа. Raymond get this airtime? Реймонд from взяв someplace цей кисневий I did? балон там само, де і я. I've seen some of these places. Я вже бачив деякі з тих місць. Backyard with Запір'я з corpses. тілами, будинок Джозефа Joseph Гіла. Fields' house. Кому він усе це намалював? Why did he draw all this? Coffee Maniac UA, ага. Ой боже, блін. Колись, пам'ятаю, був чай чи дика вишня називається. Чорний з вишнею, такий кисленький, смачненький. Зимова вишня називався. Дуже смачний чай був. Знайшов роботу в затопленій лабораторії на Болотяній вулиці між проспектом Касміта та Пороховою вулицею. Бос говорить дивні речі, але схоже на те, що я отримаю за цю халтурку купу золота. 20 жовтня. Я приготував усе необхідне, включаючи скафандр. Добре, що я знаю, як із ним поводитися, бо треба буде зануритися під воду. Бос каже, що вхід поруч із 5 великими каменями. Каменюками. 23 жовтня. На силу виніс цю мумію, яку він так шукав, і що найгірше, у гробниці не було золота. Треба принести мумію до лабораторії. Цей розумник стверджує, що він може говорити з мертвими. Він сподівається, що вона скаже йому, де золото. 19 січня. Бо я собі такий проміжок часу між тим.
Я не можу. Як це взагалі можливо? Звідки я міг знати? Не можу спати. Ця мумія, Уша, постійно нашіптує мені, ховається під водою у своїй гробниці. Дай мені спокій, гей, із моєї голови. Перше гадаю, скільки мілілітрів в кружці кофі дам один кабалю. Тут? 400... Ні, десь 500. Якщо не повна. Ні, не 750. Вона ж здається, вона тут вузенька, а тут більш широка. Нема тут. Алло, блядь, що ти. Куди ти цілишся? Так, а ми тут зібрали всі докази? Ні, не всі. Stop it! Припини, благаю, нащо ти показуєш мені цю мерзенну жорстокість? Це нестерпно. I can't bear it! Зараз я зайду, гляну на цьому. Я її купляв в МТАКу купляв. Так, а що це в мене в Дискорді? Щось там маньяк мені написав. Куди? Куди сюди? Зараз я йду шукати. Окуляри, ліхтарики, рюкзаки, виживання, оптика, металошукачі, виживання, вогонь, тепло, спорт, сумки, намети, аксесуари, блять, бада-бада, бада-бада, ту-ту-ру-ту-ру, бада-бада, ту-ту-ру-ту, бада-бада. От, ніхуя собі, скільки зараз ця кружка коштує. 400 гривень, блядь, за таку маленьку, за ту іншу. Це не ця, що в мене. Ніхуя собі. А така, як в мене, схожа. Ну, як я і казав, вона має 0,45, походу. Ну так, вона, типу, схожа до цієї, що в мене. 450 мл вона приблизно має, але це. Але це трохи не така. Так. Мілітарка. От. Блять, я не в той магазин зайшов. Оцей. Пум-пум. Не кидай ще балів, не кидай. Бо того, що це не точно. Хуя собі, яка прикольна штука. А як тут подивитися, бляха, всі ці. Тичне спорядження, одяг, розпродаж, блядь, спорядження та екіпіровки, сувеніри, прапори, годинники, ножі та інструменти, нашивки, патчі, техніка, годинники, рюкзаки, баули, прапори, компаси, співачі, столові прибори. О, це десь тут, напевно, що туристичний посуд. Термоковдри, паракорди, шнури, термокухлі. О. Ну, такого, як в мене, вже нема, але схожий 450 мл має.
Так, покої мислення. Іл допоможе, якщо я знайду Ушу. Раймонда найняли як розкрадача гробниць. Нічого поки що не в'яжеться. Нічого поки не зрозуміло, куди я маю йти. Ніхуя собі. Так, справи. Затоплена лабораторія у північній частині Гавані Спасіння. Гавань Спасіння. Північ. Вулиця Болотна. На вулиці Болотній між проспектом Сміта та Пороховою. Ну, десь на Болотній воно. Ну я не бачу по. От де, дивіться, ось де вулиця Порохова. А я коли шукав, отут мені треба було знайти, то тут я Порохової не міг знайти. Вона ось тут аж. Порохова, між вулицею Пороховою і кого? І проспект Сміта. Так? Дивіться, аж де Порохова. Аж тут Порохова, болота Сміта. Тобто вона ще йде от сюди, але тут би здалось написати, що тут вона. Значить, нам десь тут треба. Шукати. «450, та, я ж кажу ж. А де? Я ж десь воду. А де вода? Хвиличку, води нема. Зараз я повернуся. Я як повернуся, я. О, кіт. От ти лежиш, і що тобі заїдеться? Я зараз буду тебе тривожити. От ти лежиш. І що? Ти лежиш. Що ти тут лежиш? Я зараз води шатик напорую, біжу до вас.
несе кофік воду. І його... Ні, несе кофік воду. Спинка його гнеться. А за кофіком котик тихо в'ється. А? Так, а потім... Бля, пішов, набрав води, бутилку, лишив на кофі. Та йди! Опа. Тихо я сказав, що я тихо сказав. Так. Бананес. Бананес. Залутав він майонез. Так, бананес чи бананес? Чи ти бажає? Ні, він більше би якогось м'яса. Він не ковбасний тип. Жовток, я типу їм зранку яйце. То виходить так, що мені треба їсти з жовтком, бо тому що мені треба там речовина, яка там називається на хінін, ханін, хілін, конін, якось типу вона там називається. Я їм типу 2 яйця зранку і мушу 1 жовток віддавати коту. Та з бутербродів часто. О, ми про тебе говорили. А прийшов. Ой, хто це прийшов? Ой-ой-ой, хто це такий? Хто це тут такий прийшов? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я Тереза мавпочка така тут прибігла. Хто це такий? Ну він рідко краде, типу він не бере сам, він просить більше часу. Але може деколи і свиснути, коли я не реагую. Але зазвичай він просить. Він коли голодний приходить. Має певну поведінку, коли він приходить голодний, так, кіт? Коли щось хоче, коли води треба поміняти, так? О, сів на куті і сидить. Так, а куди ми, що ми? Ай-яй-яй-яй-яй. А куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Так ми вже неподалік, але хуй му хуй. Давай. Знаю, що вмикаю деколи вечорами опалення, бо трохи холодно. Сьогодні пішов вімкнути, бо кажу, що мене морозило, калатало, типу коматозило, не знаю чому. Але я думаю, що якби знали, чому коматозить кофіка, ми б знали, чому коматозить кофіка, але ми не знаємо, чому коматозить кофіка, тому ми не знаємо нічого. У мене в бабусі є кури, то вона мені... Блять, та зупинись, йобнути, блять! Ну, сука, гандон, блядь, віддай човна, падла, блядь! Ну і що ти, блядь, доброго зробив? Сука, 2 дебіла, блядь, то є сила, нахуй. Що ти показуєш? Блядь, чо він мені тепер, блін, от сюди давай, як я маю поплисти, блядь? Гандон!
А давайте, блядь, оба! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ліра, ла-ла-ла. Ми пливемо у далекі края. Хлопці, підвезіть! Адмін! Я застряв на човні, треба, блядь, виштовхнути. Зараз в чат напишу, блядь, чату нема. Хотів написати, щоб мені ключа принесли, я б перевернув. А йоп твою за придвері. Блядь, тікет писати, маньяк, блядь, витягни. А я і злізти не можу. Я вилізти не можу, блядь. Все. Я не можу вилізти. Ай-яй-яй. О, я виліз. Ти блядський човен. І що робить, блядь, мені от туди треба. Завантажимось, будемо здорово. Треба зробити було би кліп і відправити адмінам Дейзу, хай мені, коротше, як доказ. Піду напишу їм тікет. По приколу піду напишу тікет і скину їм кліп, кажу, блядь, поможіть витягти. О, знов ці дурні плавають тут. Та пливіть давайте звідси від гріха подалі. А ну, чекай, іду подивлюся, кліп. Ну, сука, гандон, блядь, віддай човна, падла, блядь! Ну і що ти, блядь, доброго зробив? Сука, два дебіла, блядь, то є сила, нахуй. Що ти показуєш? Блядь, човен мені тепер, блін, от сюди давай, як я маю поплисти, блядь? Так, без... Треба менше матюкатися, це то, що я помітив. А давайте, блядь, оба! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ліра, ла-ла-ла. Ми пливемо у далекі края. Хлопці, підвезіть! Адмін! Ні, не буду тролити, не буду. Зараз і тут Найтмеру напишу, піду. Так, Найтмер в онлайні чи ні? Транспорт. Так, де той кліп? Де той кліп? Найтмер має поржати з цього приколу, думаю. Ctrl-C. Ctrl-V. Ой. Ні. Так, Покімен, чому ми матюкаємося так багато? Скажи мені, будь ласка. Скажи мені. Ну, це тут? Це тут. Я правильно вгадав. Опа. Так, а що у нас тут на другому поверсі? А, так я в цій будівлі був. Я тут лутався навіть. Опа, нічого не можу взяти. Тут коники якісь, карти. Я згадав, мені снилися балони на цьому. З Дейзу.
окуліст. Ні, вже скрафчені балони снились, ті маленькі такі. Опана. А що це, хто це в нас тут такий лежить? Я більше не витримаю, мені серце кров'ю обливається, як дивлюся в голодні очі моєї сім'ї. Вони ще намагаються посміхатись, кажучи, що колись цей жах скінчиться. Але я знаю правду, гадаю, вони це також розуміють. Порятунку немає, я сховав по кулі для кожного з нас. Їм не треба знати, що я збираюся зробити. Прощавайте, мої любі. Сподіваюся, ви пробачите мені. Так, він десь сховав по кулі. Порядження. Добре. Угу. Може, це мені не сюди? Бо щось це не схоже на якусь лабораторію. Це схоже на простий будинок. Ну, і це не схоже на затоплену лабораторію, правда ж? Правда ж. А ось то з дірочкою схоже. Пише, зараз буду. Так, добре, оце схоже більше на затоплену лабораторію. Хтось важко поранений дуже сильно хотів потрапити до цієї кімнати. Що би не коїлося в цій лабораторії, воно не має жодного стосунку до традиційної чого? До традиційної науки. Не думаю, що ці інструменти використовувались для хірургічних операцій. Вона нічого не розповість вам про Сіногар або золото. Вона взагалі не говоритиме з вами. Лише сім'я має право знати. Ага, він типу, він над нею знущався тут, от гнидник. Угу. Актум ад вітам пієресці. Прах тварин може бути таким чином заготовлений та збережений, щоб мудрий чоловік мав цілий Ноїв ковчег у своїй майстерні. І якщо йому забажається, міг відживити детальну подобу тварин з її попелу. Так само схожою методою із праху людського філософ може з будь-яких протизаконних чарів викликати подобу свого мертвого пращура, із тліну, в якого його тіло обернулося борем. Угу.
Так, в мене ще є 8 умінь. Так, документи. Міфологія. Покої мислення. Ну, ми... Покої мислення ми потім зайдемо. Looks like it contains. Схоже на попіл, який змішали із сіллю. Я не хочу знати, звідки його взяли. Do not want to know its origin. Ну тут цього попелу, якщо то попел тому всьому. Журнал Алхіміка. 7 червня. Матеріалізація пройшла успішно. Довелося облити об'єкт кислотою, щоб змусити його говорити. Хто б міг подумати, що вхід у скелі. 12 вересня. Матеріалізація пройшла успішно, проте небіжчика було важко зрозуміти, оскільки мені невідомий той діалект, на якому він говорив. Тим не менше, йому нічого не відомо про те, як зупинити божевілля. 23 жовтня. Реймонд знайшов мумію, яку я шукав, але вона відмовляється розповідати про Ктингар чи божевілля. Навіть кислота не допомогла. 9 січня. Цьому Дайну Реймонду вже кортить отримати своє золото, але вона досі мовчить. Сказала лише, що я обраний Каєм. Ми маємо докласти більше зусиль. Уша, може, і бажає померти, та поки в мене її прах, я можу воскрешати її стільки, скільки заманеться. Навіть смерть не врятує її від болю. Нова зачіпка в нас з'явилася. Плюс у нас з'явилося оце, що ми можемо подивитися в минуле. Ти обіцяв, що ми розбагатіємо, Гіле. Досить цієї криптомагарської маячні. Іди питай у неї про золото. Та наш алхімік, то цей Гіл виходить. Це зрозуміло. Дайне, ти розірвав стримувальне коло. Допоможи мені, виродку, зупини цю почвару. Пусти мене. Time to figure this out. You promised we'd be rich, Hill. Go ask her about gold. Not that... Help me, you bastard! Stop this monstrosity! Let me in! Joseph Hill. Джозеф Гіл і Реймонд катували Ушу, щоб дізнатися, як потрапити до Ктингару. Але вона звільнилася та напала на них. Гіл утік, залишивши Реймонда з нею наодинці. Найтмар, як тобі підйоб зарахований? Stop! Стій, вона хоче дещо сказати. To say. Raymond? Реймонд, я шукав тебе. Нам потрібно поговорити про цю жрицю Майя. You don't... Немає потреби завдавати їй шкоди. Їй відоме те, що ти хочеш знати. Вона може запропонувати угоду. She can offer a deal. Last I heard, Ще недавно ти намагався пристрелити Ушу, а тепер став її послідовцем. Чому ти передумав? She took this... Вона використовує це тіло як оболонку. Вона не хоче лякати тебе. Well, using Що a ж, man as a puppet Ушо is still робити з pretty людьми? Не прочитав. What deal are Що you за угоду ти пропонуєш? Ти, обраний, маєш спуститися в глибини, у в'язницю. Вона знає дорогу. She knows the way. Мені потрібно потрапити туди, щоб зупинити божевілля. Якщо ти розкажеш мені, як це зробити, я дам тобі спокій. Generous. Дуже великодушно з твого боку. Вона має зустрічну пропозицію. Help her. Допоможи їй, і вона розкаже, як тобі знайти те, що шукаєш. And what exactly? Що саме я повинен зробити? Kill. Убий чаклуна, Джозефа.
Він не дає їй знайти спокій. Він настигне та знову поневолить її. Pursue and enslave her once again. Чому ти хочеш убити Джозефа? Що ти робитимеш після визволення? Чому ти просто не розповіла все Джозефу? Why should I Чому kill я маю Joseph? убити Джозефа? І Why чому do you ти keep називаєш calling його him чаклуном? sorcerer? He woke her up. Він пробудив її, заволодів її тілом, змусив її дихати знову. Він різав її, колов її, палив її, тримав її закутою в кайданах. You want Ти прагнеш She помсти? wants freedom. Вона прагне свободи. Немає свободи, допоки чаклун живий. Ми читали його, до речі, записи. Тобто, я думаю, що він дійсно Андон. Коротше, всі погані люди, ви поняли хто. What will you do? Що ти робитимеш після визволення? Live. Житиме. You could have just told Ти могла Joseph. просто розповісти Джозефу те, що йому потрібно. Чому The було... sorcerer does Чаклун не not заслуговує на ці дари. Ними керують пиха та жадібність. Вона чекала, поки з'явиться She обраний waited Каїн. for the K chosen to appear. And here І you ось ти тут, мічений, пов'язаний долею. Вона бачить це у твоїх широко розплющених очах. If I do what you Якщо я зроблю те, про що ти просиш, де ми зустрінемось? Між кам'яними перстами в саду мертвих. Oh, can't you just Ти можеш просто сказати, я загадками по саме горло ситий. Вона вважає, що в тебе не настільки слабкий розум. Я зроблю це. After everything Після else того, як я you've побачив у його лабораторії, я на твоєму She боці. will wait for Вона чекатиме на тебе. Ну, ви зрозуміли, що я проти отаких людей, які готові на все, готові там когось скатувати і ще багато чого робити. Так. Він не дуже чистий своїми намірами і тим, що він робив. Мені не подобається це. Тому я його ушатаю. Так, нам треба в покої мислення. Ой-ой-ой. І... Гіл найняв Реймонда, щоб той приніс йому тіло Уші. Та коли Уша звільнилася, Гіл покинув Реймонда на призволяще. Гіл воскрешав та допитував мертвих. Джозеф Гіл воскресив Ушу та інших набіжчиків, аби довідатися більше про божевілля, яке розповсюджує Тинногар. Тиногоннар. Тигоннар. Блядь, я неправильно весь час читав це? Так, Гіл може бути своїм союзником. Ні, не. Отак ми оберемо. Так, добре. Уша нічого не сказала Гілу. Джозеф Гіл катував Ушу, але вона нічого йому не сказала, бо він не сім'я. Уша допоможе мені, якщо я вб'ю Гіла. Уша хоче помститися Гілу, але самотужки їй не впоратись. Вона пообіцяла відкрити мені таємниці Ктигоннару, якщо я допоможу їй. Ці зачіпки справи знайдено.
Ушине лігво. Уша ховається під водою у своїй гробниці. Вхід до неї розташований на цвинтарі серед 5 каменів у вигляді пальців. Саме це Джозеф Гіл просив дізнатися. Так, тут що у нас? Так, ми вже це все обрали. Влучена пропозиція пастка. Вона може порушити свою обіцянку і не розповісти мені про Ктигоннар, навіть якщо я вб'ю Джозефа. Я можу домовитись з Ушею і довідатись таємниці Ктигоннару. Вона відкриє їх лише сімені. Хоча Уша і надалі забиратиме життя окманців, вона найкраще знає, як потрапити до Ктигоннару. Гіл – божевільний алхімік, якому не можна довіряти. Він зрадив Реймонда та збрехав мені. Я маю вбити його, аби довести Уші, що я на її боці. Ну, я обрав так, все в нас буде. Уша ховається на. Гаразд. І як мені тепер звідси вилізти? А ви би що обрали, чат? Допомагати тому божевільному і надалі, чи допомагати оцій... Уші. О, знову ці навіжені тут катаються. Найтмер, будь на поготові, треба буде... Та ні, не треба, все гуд. Тільки там не треба писати. Please, help me out. Ну що ж, я обрав, що я робитиму, тому буду робити так, як я вважаю за потрібне. I need an explanation. Джозефе, поясніть мені дещо. Що саме? What did you want to know? I found the Я знайшов laboratory, лабораторію, Джозефе. When used Ту, to що ви raise the використовували для dead воскресіння bodies. мертвих із попелу та солі. You understand Тоді ви розумієте, why для I чого use мені this ушине body. тіло. Їй відоме те, що цікавить нас обох, як потрапити до Ктигоннару. You revived the Ви dead. воскрешали and tortured мертвих і them. катували їх. That's an Це жахливо. Do not Не поспішайте мене засуджувати, Ріде. Вони прожили своє. Хіба для вас одне старе життя важливіше за страждання мільйонів? Вони вже навіть не люди. They're not even human.
Ці тіні минулого, ці потвори, лише вмістилище знань із минулого. Не можна порівнювати їх із живими. You can't compare them to the living. I know you had a Мені відомо, що у вас з Раймондом була угода. Це він приніс вам мумію. Що з ним сталося? Він отримав по заслузі. Баше Зайда. Його цікавили лише гроші. Це він винен у тому, що Уша зараз полює на нас. He's her toy now. Тепер він іграшка в її руках, якою вона бавиться, як їй заманеться. Але саме ви винні в тому, що з ним сталося. Я її не звільняв заради Кая. Нащо мені ризикувати всім, аби врятувати якогось Болдора? Моя місія набагато важливіша за це. You tormented. Ви катували Ушу, щоб змусити її розповісти про те, що вас цікавило. Чому? Вона не хотіла нічого мені розповідати. Я намагався знайти інший спосіб, але поки я не знайшов чари, мені довелося вдаватися до більш приземлених засобів. Like pouring acid. Наприклад, обливати її кислотою. Воно опиралося, це вже була не людина. Я був змушений спробувати все. Щоразу, коли я воскрешав її, вона казала, що я не заслуговую на знання. Usha made. Уша запропонувала мені дещо. Вона готова допомогти мені потрапити в Тігоннар. Що? Ви ж не погодитесь, це пастка. You didn't even ask. Ви навіть не запитували, що вона хоче натомість. Боюся, що я знаю, вона хоче моєї смерті. Тайне, вона використовує вас, Ріде. Вона знає, що лише я можу її зупинити. Я вже приготував мазь, яка перешкодить її воскресінню. Прошу, давайте покінчимо з цим, як запланували. Sorry, Joseph. Вибач, Джозефе, я не хочу мати справу з жодним із вас, але Уша знає те, що мені потрібно. Не ви. Нічого особистого. Personal. Ви прирікайте нас усіх. Я не дозволю вам цього зробити. Ах ти ж гандон, блядь. У мене аптечка в руках. Тобі пізда. Загадка номер 1. Яка культова зброя Гордона Фрімана? Лом. Але першим був Бананес. Так. Джозеф Гіл приготував цю речовину для сутички з Ушею. Щоб це не було, воно не дозволяє нечисті зцілюватися. З її допомогою можна назавжди покінчити з Ушею. Я убив Джозефа Гіла, як і просила Уша. Тепер вона чекає на мене у своїй Криївці. Це означає, що я маю спуститися у підводну гробницю, але після усього того, що сталося цього тижня, могло б бути і гірше. Настав час отримати відповіді на мої запитання. І куди мені йти? Щось я трошки не розумію, куди мені йти. You did well. Ти вчинив правильно, вона задоволена. Увійди до її господи, і вона розкриє тобі таємницю глибин. Where will I find? Де тебе знайти? Хіба вона не казала тобі про кам'яні персти в саду мертвих, де мерці продовжують жити? Вона думала, що ти зрозумієш. Ah, can't you be Можеш сказати точніше, сад мертвих – це кладовище чи склеп? dead? Is that a cemetery or crypt? See? Бачиш, ти зрозумів.
Seems like a lot. Ми вже говоримо про це зараз. До чого ця біганина? Оболонка, через яку вона говорить, почує те, на що вона не заслуговує. Їй би не хотілося її вбивати. Okay, then. Добре, я On йду. my way. Куди мені йти? Кладовище, я її душі не шарю, де воно. І де мені шукати кладовище? Йду загуглю, мабуть. Бо я так довго шукатиму. Так, це на пошук. Ну, показано, що тут кладовище. Але чому мені не відомо про нього, я не знаю. Так, я хочу зазирнути сюди ще. Можливо, там зараз з'являться якісь записки з наслідками наших розслідувань. Ну, я був правий. Політика страчена. Розкрито вбивство відомого містика Йоганнеса Вандерберга. У це важко повірити, але вбивцею виявився один із найвидатніших політичних діячів Окмонту, фаворит на виборах міського голови Мілтон Пірс. Ні гроші, ні статус не допомогли пану Пірсу втекти від закону. Незважаючи на всі його заперечення щодо причетності до вбивства, справедливість узяла верх. І вчора пана Пірса було страчено шляхом повішання. Як це вплине на виборчу гонку і кому ще закортить узяти у ній участь, каже час. Біжи.
ти ходиш? Маленький котик, так? Погладити котика треба вушатий такий. Такий броватий. Такий кошунька така, так? Така кошуляця. Так? Така кошуляця маленька, цьому тягусь. Кого звати кота? Звати кіт, Куся. Граф, секунд. Що таке? Котуська? Так? Угу. Що називаю деколи, коли він паскудно себе поводить, грав стика куля. Оп, і пішов. Так, треба водички бахнути. Ух. Що? Іди сюди. Ходи ще погладю. Ідеш? Ходи. Ну ти далеко сидиш, ходи сюди. Ходи сюди. Що? Ходи. Пішов. Пішоня. Ходи. Ходи. Ай кусатися зразу, так? Ай кусатися зразу. От що це зразу за забіяка включається в тебе? Так, ходімо. Добрий день, пане, і нехай єнгели будуть милостиві до вас, ніж до мене. Ох, бідна моя голівонько. Що сталося? Якісь дайни порозривали могили на кладовищі. Як швидко не знайдуть тіла, міська рада про все дізнається. Але я знаю навіть, де шукати. Мене точно не знаю. Я єдина годяща для мене робота. Мені так мамця сказала. I can help you. Я можу допомогти. Маю досвід пошуку людей, але живих зазвичай. Alive, usually. Oh, thank the angels, kind sir. I'll repay you. I will. You'll Та find слава милостиві пане, я відплачу вам, присягаюся. Отам на кладовищі є. І не тягайте тіла власноруч, лише костюм собі зіпсуєте. Я те сам зроблю. Просто знайдіть ті 3 трупи і скажіть, де вони, як ваша ласка. Добре?
Записка на могилі. Кохана Вірджинія, виконую твою останню волю. Ти спочиватимеш вічно у власному будинку. Пробач, що був таким несміливим і не зміг освідчитися тобі в коханні, доки ти була жива. Я спокутую свою провину. Мер за гріхи інших. Ілля Генба. Цікаво, що буде, як я натисну цю кнопку. Яку кнопку? Very neat. Дуже акуратна робота. Someone Хтось spent a поклав, lot of time поклав over багато this. часу, щоб її зробити. Virginia Cooper. Вірджинія Купер, 1887. 1887. Поважна містянка, яка стала жертвою повені. Honorable citizen. Антон Сергін любив вибухи. Іван Купрієнко, прибиральник. Міхал Напора приїздив іздалеку, що півроку спочивай з миром. Влад Новіков торгував басейнами в Окмонті. Ірина Білоус жорстоко вбита перехожим. Тут спочиває Кирило Кузніцов. А тут що у нас? Віталій Коломієць. Особисто був знайомий із графом Андором. Такі прізвища, ну багато з них українських. Тетяна Руденко забула увімкнути режим Бога. Антоніна Мельникова. Отже, я мертва. Що далі? В. Пакалін. То ви справді думали, що я жартую? All these bites are fresh. Укуси доволі свіжі. Бідолаха помирав повільно. His death wasn't fast. Треба в архів мерії буде йти. The blood is almost Кров майже soil. всоталася в землю. Coffin was barely Руну ледве присипали землею. Гробареві варто менше халтурити. Едгар Тейлор, 1896, загинув під час повені. Макс Різник,
втратив свою перевагу. Влад Біляєв, до релізу не будити. Стейсі Сміт загинула під час самозахисту. Гілберт Бірсен, мерзотник, не розкопувати. Сергій Тен. Ой, мам, дивись, мій напис на надгробку. Іван Пономарьов, я лише хотів дещо сказати. Що, кіт? Показано, що десь в цьому місці я маю ще знайти якісь докази, але де? All these bites are fresh. Poor guy. His death wasn't fast. А мені от сюди треба буде поплисти. Так, дві могили, які розкопали, я знайшов. Ще треба знайти третю. Гілберт Бірсен, мерзотник, не розкопувати. Угу. Ну, третій буде важко зараз знайти, я так думаю. Добре. Ну, показано, що воно десь тут повинно бути. То ми шукаємо розкопану могилу.
Джейсон Аллен Брукс. Відродження за 3, 2, 1. З'єднання розірвано. Алесіо Палумбо. Полум'я та кров. Енді Чок. Надзвичайно ввічливий і відданий послідовник Ларка Аштона. Серджіо Сехас Гонзалес. Тепер дібрав запасне життя. Ну, блін, тут якісь такі відсилки до ігрових моментів. Джон Пападопулос. Засранець, який завжди влучно цензурує слова. Your cemetery. Кладовище майже все затоплене, половина могил зруйновані. Чому ви переймаєтесь цими трьома? They were Їх навмисно розкопали, це погано. Інші просто затопило, їх забрав мейер. У тому нічого поганого нема. That's not bad. You must not Не можна чіпати те, що забрав мейер, інакше води проклянуть. Так мамця казали. That's what my mama said. Bye. Деніел Нес. Оживляйте за бажанням. Цезар Вальдес Муньйос. Жив за загадкових обставин. Джона Памета Борковська. Загинула від рук головного редактора. Олександр Туллі. Був на висоті, тепер на гідній глибині. Нік Шедель. Я не помер. Я не помер. Зак Джексон. Не погрожуйте мені тим, що гарно проведу час. Чендлер Ті Вуд. Хотіли ми цього чи ні? Деніел Крупа. Я ж казав, що хворію. Джессі Кокс. Любив руденьких, можливо, навіть занадто. Ну точно тут в цьому нам нема що шукати.
Ну, якщо ця область отак підсвічується, де ми зараз, жовтим, бачите, значить ми десь тут щось не знайшли. Але я і не бачу тут розкопаної могили. Хочу загуглити, що це за відсилки, блін, з цим. Так, це би правильно написати. Ай, блядь, не знаю, не знаходить, що це за відсилки. Може я неправильно пишу. Чат, поможіть знайти третю могилу, будь ласка. Вже ж воно по-любому десь на видноті. Я знову не можу знайти. Треба знайти могилу ще одну розкопану, щоб далі сунутися по цьому. Не ламають. Ну я тут же ж все облазив.
Далі доведеться йти гуглити, щоб не витрачати кучу часу. Або запитатися в цього рибалку. Але нема з ним взаємодії. Як називається квест у нас? Право, земля пухом. Архів мерії. Привіт, мене звати Юля, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо грати в Я то сподівалася, що ми швидко з цим, з гранатою. Так. Вона їх всіх вб'є і все. Так, ну можете нести більше, може я щось можу зробити. І все, що туди, тепер сюди, знову сюди. Так, вона знайшла першу могилу, так як я і знайшов, і зараз вона знайшла другу могилу. Ось друга могила. Трону ледве присипало землею. Грабареві варто менше халтуритись. Ну, вона 45 хвилин витратила на це. Ну, значить, ми знайшли, Gravedigger could do a better job. розумію, одне тіло. Едгар Тейлор, 1896 загинув під час повені. Scratches are Подряпини fresh. свіжі, і кришку Looks труни broken from the виламано inside точно out. зсередини. Так, споклюжена могила. Ну, я так розумію, що це не все, бо їх було 3. Наскільки я пам'ятаю з розмови. Так, ні, я це вже досліджувала. Я просто хотіла подивитися, по-перше, щось. Ні, я виконую твою останню, ви мене змінили, щоб її зробити. Так. 77-й, то треба знайти. Мітку. Ну, то нам я там- знаю вже, де шукати приблизно. Але дивлюся, в неї якось гра виглядає по-іншому. Немає такої кількості кущерів, як у мене. Так, ну ми знайшли, я так розумію, поки тільки ось одне, а от друга під питанням. Це вона. Що я тут ще не знаю? Добре, я сам піду шукати. Якщо щось, буду дивитись далі, як вона проходить. Але я дещо помітив в цьому. От бачите, біля могил є отакі прапорці червоні. Ось вони. І я цю могилу не знаходив. Я помітив, коли вона ходила біля них, то були прапорці. Під час ексгумації чаклуна вам знадобиться захист. За допомогою цих знаків та заклинань матимете змогу занурити свідомість мага. Я, до речі, в неї це не помітив. А, може і так. Глибокий. Внизу сторінки стоїть штамп бібліотеки. Власність Оксманської бібліотеки, закритий фонд, європейська література. Сторінка 145. These sure weren't ordinary grave robbers. Ну, вона бідолаха ще не знайшла, а я помітив оці червоні прапори і знайшов. Невідомий, 1812 рік. Скоріш за все, це і є той, кого ми також шукаємо. Але чи в мене ці дані десь відображаються справи?
Так, є архів мерії, архів бібліотеки і. Труни в могилі не було. Здається, над могилою справили окультний ритуал. Поряд із нею лежала видерта книжна сторінка. Архів бібліотеки. Так, тобто 2 могили я вже знайшов. 2 підказки по цим могилам. Білий привіт. Ось, бачите, біля них є прапори такі стоять. Very neat. Someone spent a lot of time opening it. Virginia Cooper, 1887 to... Another victim of the flood. Honorable citizen. Так, шукаємо ще одну могилу з прапором таким. О, Пол Мілевський загинув за неприхильність ембарго. Джонатан Баркон, щось там написано. Так, нам потрібно орієнтуватися на ці червоні прапори. Scratches are Подряпини fresh. свіжі, кришку труни виламано точно зсередини. О, ключові знахідки зібрано. Усі докази зібрано. Наче орієнтир на проходження оці прапори, як я і помітив. Майже повністю пройшов, залишилося 2 етапи. Так. Театр. Кіт, перепини. Водоварня. Я тут ще не був, хочу туди сходити. Що таке? Блеквудів. Тут може щось ще є. Ландати хочу поки що. Хочу загуглити. Загадка вище актуальна ще. Напевно, що так. Дроварню хочу сходити. Так, де вона, де вона, де?
Я там ще не був. А де ми? Знаю, що там буде багато монстри, але хочу подивитися, бо ми тоді. Але яка тут сидроварня, якщо тут нема сидроварні? Тут якесь дерево просто величезне. Це дерево, яке тут сидроварня? Нема тут ніякої сидроварні, тут, блядь, дерево. Ідіть нахуй просто. Оу, та ще не вс... Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Каркулісти. Гаразд, тут нам нічого робити. Бібліотеку нам треба. І кофіку треба відбігти на хвилинку. 23:09. Ну, ми будемо проходити, допоки не пройдемо. Ой-ой-ой. Вже 11 година, правда. Але думаю, що можливо до першої ми вкладемося. Це якби я не розгадував цих додаткових всяких тем, а йшов суто по сюжету, можливо би до 12-ї і зробили би все. Так, справи. Архів бібліотеки. Нам треба знайти. Зараз ще раз. Так. Першу сюди, потім в мерію. Ну, вона вже тут стоїть. Бірот ще не не розв'язали, ні. Так, сторінка книги.
Стоїть штамп бібліотеки. Власність, закритий фонд. Інформація про книгу. Період. Рубрика. Регіон. Європа. Сторінки штамп бібліотеки. Рубрика Історія наука, релігія, закритий фонд. Я думаю, що рубрика закритий фонд. Правильно. Так, що ми отримали інформацію? Так. Секрети потойбіччя. Автор П'єр Деллаланд. Категорії Закритий фонд. Європейська література 19 століття. Видавництво невідоме. Останній читач. Компанія Фабіна Косвіка. Юридична адреса проспект Проведіння між проспектом Святого Ельма та провулком Перемоги. Східна частина Завітря. Так, давайте зразу собі мітку поставимо. Східна частина Завітря. Проспект Перемоги. Проведіння. Пам-пам. Проспект Проведіння між проспектом Святого Ельма та провулком Перемоги. Проспект Перемоги. Між Святого Ельма та провулком Перемоги. Десь ось тут. Добре, далі справи. Архів бібліотеки ми вже... Архів мерії. Архів мерії нам потрібен. Блін, чому зразу не помітити кофімен? Ну та за фіналю, щоб завтра вже братися за The Last of Us. Так, діємо мерію. Вірджинія Купер 87-й, поважна містянка. Ну, докази є. Так, район. Нам район не треба. Місцеві. Період. Записи. Скоріше оце. Правильно. Справи. Добре. Вірджинія Купер. Дата народження 21 березня 87-го року. Дата смерті жертва повені. Сімейний стан незаміжня. Родичі Бред Купер. Адреса провулок Кленовий між вулицею Полярної Зорі та Староцерковною. Північна частина Гавані Спасіння. Полярна Зоря. І що я казав? Староцерковна. Провулок Кленовий нам треба знайти. Між вулицею Полярної Зорі та Староцерковною. Кленовий. Староцерковна. Полярної Зорі. Тобто воно десь ось тут у нас має бути. Полярна Зоря, Староцерковна, Кленовий. Правильно.
Ну, я так і знав, що воно буде на території цієї штуки. Може і не буде. Якісь свічки розставлені. Я думаю, що нам треба йти за свічками. Угу, дивись, він помер разом з нею. Romantic. Романтика, не зовсім те, що очікуєш побачити в затопленому місці. Apparently that's Певно, the це body одне I'm з тіл, looking що for. я шукаю. Ключові докази зібрано. Хана Вірджинія, я йду до тебе. Дякую тобі за цю вечерю. Вона була найпрекраснішою в моєму житті. Дарма що остання. Тримаюся зараз за твою холодну на дотик руку і відчуваю тепло твоєї любові. Побачимося в наступному житті. Да, сумно. Сумно. Але чоловік її наскільки любив, що не зміг витримати цього горя і відправився до неї. Ух. Так, надіюсь, тут цих камікадзе на човнах не буде, і ми нормально допливемо. Ось тут вона, по цій стороні. Скоріш за все так. Котик. Так, дивись. Ось ходить тут.
Пішли лам. Oh, the smell. Ну і тхне. Цікаво, чому не набігли монстри. До листа додаю мапу кладовища. На ній я відмітив потрібні мені могили. Будь обережний, щоб ніхто не побачив, як ти викопуєш трупи. Серед відмічених є одна безіменна могила. Там будь особливо обережний. Перш ніж до неї йти, раджу прочитати секрети потойбіччя. 3-й розділ. О! Якраз от про цю сторінку, що ми цей. Оце ці тіпи повідкопували. А ось і наш зниклий покійник. Так, ключові докази зібрано. Усі докази зібрано. Прибрати. Добре. І що? А де в нас та... О. Кладовище, усі докази зібрано. Праве. Так, добре. Я знайшов усі 3 тіла. Тепер маю розказати сторожів кладовища, де вони лежать. Угу. То я вдало, вона залишить. Чат, загадку хочете від маньяка? Дитина, дорослий, старий. Це ізі-пізі розгадується. І одразу звідси підемо там по нашому завданню. Ось, я відмітив місця, де лежать усі 3 зниклі трупи. Thank all Слава angels, kind sir. Єнгілам, милостивий пане, ви врятували мене, врятували, кажу вам. Ось вам дещиться за вашу доброту. For your kindness. Plus, А ще я заставлю вам гарне місце на кладовищі із краєвидом на океан та спокійними сусідами. Якраз для джентльмена. Спокійними сусідами? То у вас тут і тривожні бувають? it happened. Трапляється, милостивий пане. Багато хто володіє спаленими, аніж бути спаленими, аніж закопаними. Я не планую помирати тут. Oh, А, розумію. Прикро. Я лише чемним хотів just бути. being nice. А все добре. Так, да, о, 3 набої до дробовика. Дякую тобі, блін, бо
Костюм ученого в мене є тепер. Ні, ну це, блядь, вибачаюсь. Це костюм, який найбільше мені сподобався, так що я поплив міняти костюм. Маньяк, давай загадку. Я знаю відповідь, можу сказати. Еціо аудиторе. А ні, чекай, чи то другої частини, блядь. От мені цікаво, Денді, це придбайте комплект детектива. Рибалка. Знайдіть втрачені корабельні журнали, працюючи над справою Дари моря. Тобто я ще не все пройшов? Добре. Дари моря. Треба подивитися, що це за квест. Дай Боже здоров'я. Давненько в мене не було. Так, трішки. Польові дослідження, частина 2, так? Де він взяв оцей квест Дари моря, Ще я не блін? зробив. Я вибачте мене, сподіваюся. Блядь. Я не маю коли зараз це розгадувати, але. Добре, правильно там показали на карті. Ти, це ти розрулив отой розгардіж у порту. Ти наче гарний нишпорка. Хочеш гешефт на стороні? Як заплатиш, візьмуся? You pay, I work. Що потрібно? А таки маєш ділову хватку. Мене звати Вінсент. Для тебе просто Вінс. І моє перше доручення тобі віднайти корабельний журнал Гордого. Charles Reed. Чарльз Рід. Можна спершу кілька запитань? Так, звичайно. Why are you looking? Для чого тобі корабельний журнал? Може, й скажу, як упораєшся. Наразі ж це тебе не має цікавити. Line of work. У моїй царині багато не досягнеш, якщо не поважаєш право клієнта на конфіденційність. Я все розумію.
What can you tell me? Можеш щось розповісти про Гордого? Мені треба з чогось почати. Mostly rumors. Чутки здебільшого. Капітан був зразковим патріотом, завжди при прапорі ходив. Востаннє, наче металеві бочки з якоюсь хімією перевозив. Resting on Він може the бути бозна-де на морському дні. Чому ти так впевнений, що його можна I wouldn't відшукати? waste my money on Я you б тобі unless і I had hope. битого набою не дав, якби не мав на те надії. Місцеві пияки... Добре, пошукаю там і принесу корабельний журнал Гордого, якщо його ще ніхто не знайшов. Не встиг я прочитати, але думаю, що у нас в справах буде зараз інфа про це. Так. Мушель. За чутками Баркас востаннє бачили на півдні Мушель, а саме на перехресті Болотної вулиці та вулиці Стара Колонія. Ділок нам є на Х. Нам треба Мушлі, Болотної і Стара Колонія. Мапа. Мушлі. Мушлі. Південна частина. Стара Колонія і Болотна. Ось Болотна. Осіння, Ворена. Правосуддя. Ікса. Ікса. Стара Колонія. Гаразд. Я не знаю. Ну, я хочу просто зробити всі завдання, які є доступними, бо там, я так розумію, один костюм за придбання чогось дається, а інший за DLC. Я не думаю, що в мене є DLC. Але ж цікаво, як... А ось і корабель є. Як дізнатися, що в мене є доповнення, чи немає?
це явно не тут. Ой-ой-ой-ой! Перша і друга. Нам, походу, треба шукати місце, де ми зможемо пристати човном, тому що яка тут механіка. Я явно вже вийшов за територію пошуку цього всього. Ну, якось опис трошки дивний. Нема тут ніде, куди можна пристати човном. О, знову ці навіжання. О! Залізні бочки він перевозив. Цікаво, що ж сталося з тими хімікаліями? Баркас гордий. Вода все прибуває, треба йти у відкрите море. Це наш єдиний шанс пережити шторм. Двигуни працюють на повну силу, та хвилі все одно пхають нас назад, до міста. Горан, один із нових матросів, хотів перерізати канати та скинути вантаж за борт, але його ж шибануло бочкою і він сам впав у воду. Двигун заглох. Вода заливає трюм. Берег недалеко. Матроси, відпливши на єдиній шлюпці. Матроси відпливли на єдиній шлюпці, я вирішив залишатися. Каю, помилуй наші душі. Опа! Опа, їжі ж тут не було! Геть із мого корабля, щуре приблудний. Добре. Я щур приблудний, хай буде так. Так, але, типу, в описі, хоча, може, оця староцерковна і болотна, може, Ага, болотна ось іде. Де староцерковна? Ну, це болотна. Чому було написано, що на перехресті староцерковної і старої колонії? Хоча ні. Ну, трошки опис не відповідає. Так знайти. Може, просто в районі вони мали на увазі. Так, а мені зараз сюди. Так, що там у нас? Чомусь підозрюю, що друга частина розірве Кофіка, там багато такого. Вернув з ним бібліотекою з першого класу. Ні, я ж писав, хто в Дискорді писав, завдяки кому з'являться і Хенуа Сага з'явиться на каналі, друга частина Хенуа Сага.
І God of War Ragnarok там є. От Чевзор. Так, нам до нього. Маю журнал із Гордого. Маю добру новину, я приніс корабельний журнал Гордого, цілий та неушкоджений. А ну ж подивимось. Ось. Ось воно. На останній сторінці саме те, що я шукав. Молодець, Еліде. Сподіваюся, платня буде відповідною. Так, звісно, тримай. До речі, я маю ще пару доручень для такого обдарованого. Шукати кораблі? Не відмовлюся від додаткових грошей або набоїв. These next ones Та won't ні, be цього so разу easy. буде дещо складніше, але ти добре себе показав. Бачу, тобі можна довіряти, тому готуй зброю, бо може дійти і до стрілянини. It might get hot. I've bought 2 more Я купив ще 2 кораблі: Червону королеву та Чайку. Both are І з обидвоми маю клопіт. Розкажи про Червона королева, гарне ім'я. Що ж не так із її величністю? You won't say that. Назва то єдине, що в ній гарного залишилося. Червона королева розбилася поблизу психлікарні, та щось із нею сталося. Навіть коли здалеку її побачив. Добре, дочитаємо потім цьому. А що твоя чайка? Де вона літає, як думаєш? Маю одну здогадку. Бач, це незвичайний корабель. Він перевозив заборонений вантаж. Якщо розумієш, про що я? Напевно, що алкоголь. Бо в ті часи був сухий закон у них. Думаєш, він у контрабандистів? Мені якось трапився ящик із маркуванням чайки. Його безхатько кинув у багаття, біля якого грівся. За набій він признався, що притяг ящик із старого причалу. Добре. Іду відробляти свої набої, Вінце. Скоро матимеш свої журнали. Я чекатиму тебе тут. Нам, чужинцям, треба триматися купи. Як яйця дупи. Так. Бла-бла-бла-бла-бла. Hellblade першого офігенно, другу не грав, але відгуки слабші. Перша мені просто сподобалась дуже. Перша прикольно. Першу я грав. Може навіть буде так, що я спершу пройду ще раз першу, аби собі нагадати, а потім пройду другу. Зараз подивлюсь, що в мене перша є, чи де я її грав. Є в мене перша. Може зробимо навіть так, як я казав. Давайте так. Давайте підемо спершу до психлікарні. Між перехрестя вулиці. Цю не чіпаємо поки що. Мапа. Психлікарня в нас десь ось тут. Північ від перехрестя вулиць Приморської та проспекту Проведіння. От Приморська на північ від перехрестя вулиць. Ну, десь отут вона має бути. Але бачите, ось корабель є, вона ось тут. Добре. Блять. Гаразд, давайте тепер подивимося вже і до цього заодно. Певна річ, причало суднобудівні, це десь на сході Муротишної затоки, між вулицями Суднобудівною і Молюсковою. Муротишна затока, Суднобудівна і Приморська. Це, напевно, десь тут? Молюскова. Як тобі перша Hellblade? Крута? Ну так, крута. Я тоді, коли проходив, там, блін, був дуже здивований. Так, справи ще раз треба читати. Дорога причалу на сході Хмуротишної затоки між вулицями Суднобудівною і Молюсковою. Суднобудівна. Молюскова не бачу де. Суднобудівна.
Молюскова. Суднобудівна. Є, знайшов. Знайшли на сході Хмаротишної на вулиці суднобудівній між Вежовою та Молюсковою. Суднобудівна. Молюскова. І Вежова. Між, але це Карпентерів. Вежова в нас іде тут, Молюскова йде тут. Між ними це десь отут вона має бути. Куди ми відправимося? Ну, тут ближче телепорт і там також недалеко. Ну, напевно, що давайте тут чайку спершу знайдемо. Отам ми будемо мати діло з контрабандистами, як казав. Значить, буде треба стрілятися з ними. Ну тут. Значить, нам треба на пірс іти, а пірс нас. А, я поняв, знаю, куди йти. Ну це просто дуже, якщо чесно. Так, він десь звідси вибіг. О, я казав, контрабанда алкоголю. Везли алкоголь, бачите? Дуже добре читається, тому що... Це, блядь, поганець чи ні? Де він у нас стріляти? Someone unloaded Хтось the розвантажує scoundrel's чайку, може і cargo. корабельний журнал у них. Maybe they took the log as well. Корабельний журнал Чайки. Завантажили ящики з деталями. Не подобаються мені ці інженери. Вони більше на гангстерів схожі, ніж на матросів. Ще й ця бісова погода. Ми перевантажені та навряд дочвалаємо до Окмонта до початку шторму. Наказав матросам закріпити вантаж. І щури сухопутні почали стріляти в матросів. Тепер ми приречені. Ми ж не вийдемо з цього шторму, якщо з матросів юшка тектиме. Каю, змилуйся над нами. І усі докази зібрано. Ну, тут було просто все. У мене питання. Як дізнатися, що в мене є доповнення до цього Sinking Sea? Мабуть, треба перейти в сторінку Steam. Бібліотека. Need to play. Де вона у нас є? Mordred's. Stray, God of War. Тут її нема. А де в мене ця гра? Так, сюди. Основа. Вибране. Metro Not Bad. А, в Notebad воно в мене. Я собі вона 1100 гривень коштує.
Ага, нема в мене доповнення, бо нема. Experience Boost, Chicago Огнарга Grinder. Що це означає? Ну, типу, не варто заради одного завдання там ще чогось. Дороговато воно трошки коштує. Я думаю, вистачить і просто так пройти. Її ж роздавали безкоштовно, правильно? Чи вона коштувала дуже дешево була? Ні, вона, походу, була з дуже великим скидонієм. І я тоді її взяв. Мені зараз його стиль подобається дуже такий. Красиво виглядає, ні? Найліпший от і корабель є. Ще один корабель є. От, Червона королева. Сука. Зараз же знову заспавниться, у мене одна граната залишилась. А. Так. Корабельний журнал Червоної королеви. Екіпаж заміряється бунтувати. Моряки збираються кубками, замовкають, коли помічають мене. Я спатиму з пістолетом під подушкою. Кок розповів мені про дивні речі з туману. Ніколи не чув таких дурниць. Нічні жахи перемішані з забобонами та приправлені казна чим. Кого вони хочуть обдурити? Замкнувся в себе в каюті та сказав, що застрелю кожного, хто до мене поткнеться. А вони просто зібралися на носі і почали щось скандувати. Вони там подуріли всі. Ніяк не можу зосередитися. Вони співають своїх пісень годинами без угаву. І, такі слова деякі є. Ніяк не можу зосередитися. Вони співають своїх пісень годинами без угаву. І дедалі голосніше. І я наче починаю розуміти. Кров, повсюди кров. Вони топлять мене в крові. Джан Вікінджан Ігор Ігорович, будь ласка, нарахуйте по 25 тисяч поінтів модераторам і модерації чату. Кожному, хто є з модерації зараз. Буду вам дуже вдячний. Всі докази зібрано. Добре, хоч на дві вистачило. Раз, дві кульки. Нічого не прогавив, робили завдання по цьому. Про моряків додаткове, бо я побачив, що можна отримати костюм, глянув, що загуглив, де шукати ту місію, бо її можна і пропустити. Сука, Андон. Ай, блядь, на хіба то робить?
Ігор Ігорович, нарахуйте, будь ласка, по 25 тисяч кожному з адміністрації чату. Це як... Ага, а що це тут таке? Я тут не був. І понятно, чому я тут не був. Блядь, дивись, тут і набої були. Там щось на низу лежить. Куклускланівська, блін, халупа. Манячок, нарахуй кожному з модераторів по 25 тисяч балів. Будь такий ласкавий. Дякую. Маю корабельний журнал із Червоної Королеви. Ось тримай корабельний журнал із Червоної Королеви, але не раджу його читати. От все так погано. Мені, власне, потрібна лише остання сторінка. Вона ціла? Так, усі сторінки на місці. Чудово. Ось винагорода, пане Рід, як і обіцяв. Ось журнал із Чайки. Дядьки, що розвантажували корабель, були не дуже привітні. Розвантажували? То вантаж уцілів після шторму? Там були якісь ящики, їх охороняли озброєні люди. Якась місцева банда, мабуть. Я з ними розібрався, але про вантаж раджу тобі забути. Але ж то шалені гроші. Може і твоя правда. Краще срака гола та голова ціла. Мудре рішення. Отже, тепер маєш журнали з обох суден. Можеш пояснити, для чого вони тобі? Думаю, тобі можна довіряти. Отже, якось я випивав у тутешньому шинку, і в мене народився геніальний план. Дійсно, ідеї, що виникають на підпитку, найгеніальніші. То що за план? Я викупив декілька загиблих суден у їхніх власників за набої. Дати в угодах стоять трохи не ті, а хто і тут їх буде перевіряти? Більше користі було, якби ти на гроші... А от ні, друже. Завдяки цим журналам матиму змогу претендувати на кругленьку суму від страховиків, які повернулися в Бостон. Непогана страхова оборудка, Вінс. Далеко підеш з такими талантами. Я завжди відкритий до нових можливостей. Зустрінемось якось у Бостоні, пригощу тебе випивкою. Щасти, друже. Добре. See you later. See you later. See you later. See you later. Костюм рибака розблоковано. Так, а тепер мені потрібно на кладовище. Надіюсь, ніхто не проти, що я вам по 25 тисяч цих балів даватиму кожен тиждень. Напевно, що першим іде маньяк, потім лавер, потім ти йдеш. Так, треба тут зберегти гру. Прийняти. Справи.
Ніхуя собі, скільки в банани за. Це ще він сьогодні програв. Аянські всякі штуки. Тут я не перший був, дивіться. Ось голова. Що, хто, блядь? Боже, Реймонд не єдиний, хто спускався до цієї затопленої гробниці, але один із небагатьох, кому пощастило звідси вибратися. За цю майстерно вирізблену голову, мабуть, можна було виручити чималі гроші. Блять, я зараз ще тут подохну! А ёб твою мать, блядь! То казино. Я собі дивись, який там жужик, блядь, плаває. Ну іди сюди. Із цією статуєю щось не так. На ній взагалі немає водоростей. Вау, бі! Сука, відібись! Ах ти ж падла, блядь! От паскуда, зараз треба вебку. Щось я дуже синій якийсь на вебці, ні? Хоча нормальний, хоч десь я синій. Ой, блядь, куди я впав? Блядь, півний, сука! Блядь! Епка, блядь, чого я такий синій? Я ще так довго заряджаю, вона вже до мене пливе. Вже пливе, блядь!
Давай, сука, ну біжи, блядь! Він може бігти чуть швидше, блін, будь ласка. Ета хуйня. Joseph is Джозеф мертвий, я виконав свою частину угоди. Тепер твоя черга. now. It's your turn. Тут змічений. Запитай, і вона відповість. Зупини цикл, як це зробив її Кеб до тебе. Як це зробили предки. What lies beneath Що лежить під цим містом? Розкажи мені про руїни. ruins? Храм, в'язниця, колиска древнього Кая, темна западина, яка говорить багатьма голосами. Вона ніколи не знала точно, лише назву Тигоннар. How do you know? Звідки ти це знаєш? Вона запитувала мертвих, які були до неї. Вони запитали своїх мертвих, як ти питаєш зараз її. Це і є цикл. Tell me how I can. Розкажи, як мені увійти до храму. Ти маєш знайти священну печатку, що є ключем від монолітів. Ти та вони, ви знаєте одне одного. Вони коритимуться. You mean this one? Ось цю? Так, доля милостива до тебе. А тепер слухай уважно. Бачив великий камінь у центрі міста? Це вихід до Шибальби. How do I open? Як мені змусити моноліт відкритися? Ти маєш знайти западину, яка жадає прийняти печатку. And that's it? І це все? Ні, печатка неповна. Ти маєш знайти 3 каєві персти, які ростуть на 3 монолітах, і поєднати їх із печаткою. So Я маю знайти частини 3 монолітів. Ти можеш хоча б сказати, де вони? Please tell me where they are. Вона не знає, але кожного циклу ті, що вклоняються вогню, збираються коло цих особливих місць. Знайди їх, у них є відповідь. How can I Як stop? мені зупинити божевілля, яке просочується з-під землі? Що чекає на мене внизу? Ти дізнаєшся, коли настане час. Її мічений спустився, і Ктиногар не прокинувся. Йди шляхом, який ішов він. Follow his path. Do as he did. And Чи він повернувся? Ні. you say Кажеш, що до мене туди спускалися й інші. Хто вони були? Мічені чоловіки і жінки й істоти, що були раніше. Це древнє місце, але воно досі стоїть. But it still stands. why do you call Чому ти називаєш мене міченим? А тобі мітка древнього Кая. Ти бачиш більше за інших, відчуваєш більше за інших. І всередині ти інший. And are even more inside. Мічений. І тут мічений, і тут моноліт. Ха-ха, відсилка що до сталкера? Сталкер. Як бандити кричали: "Ей ти! Виходь, кончений!" А я такий: "Ні, я мічений." Так. I just need Мені to просто find треба the знайти five worshipers вогнепоклонників, and потім be відшукати careful 3 as каєві to персти, complete щоб the повністю зібрати печатку. Могло бути й гірше. Вона бажає тобі мудрості обрати те, що має бути обране. Йди, вона має відпочити. She must rest. До побачення. Не знаю, чи це можливо, але сподіваюся, що ти знайдеш щось хороше у своєму новому житті. life. Oh, she. О, воно їй сподобається, але треба перевдягтися But перед тим, must як піти change звідси. before leaving this place. Я, типу, не хочу її вбивати. Для чого я її маю вбивати? Усі докази зібрано. У нас зараз фінальна, типу, фінальна частина залишилась. Це...
Я сім'я. Go. Іди на зустріч своїй долі. Вона вірить, що ти зможеш зробити правильний вибір. You will choose what is right. Спуститися підземну книгару можна через центральний моноліт. Щоб відкрити в ньому прохід, я маю повністю зібрати печатку, додавши до неї хаєві персти, які розташовані на 3 монолітах. Почати пошук краще з центрального моноліту. Вогнепоклонники, що збираються біля нього, зможуть розповісти мені про те, де шукати інші. У мене є все, що мені потрібно. Печатка та інформація про те, як увійти до Тигоннару. Я боюся, що вороття назад після того, що на мене чекає, уже не буде. Тому саме час завершити всі мої справи. Коли я буду готовий, я повернуся до свого номера в готелі Риф Диявола, щоб відпочити та підготуватися до спуску Тигоннар. Добре. Ну що, ми зараз до свого номера відправляємось, йдемо шукати якихось вогнепоклонників. Вогнепоклонники. Так, а що це тут? А, вже зникла зелена, була позначка десь. Опа. Опа. Він мною керує, дивіться. Не пий там повний стакан, зараз як рознесе тебе. А, я сам сижу. I'm watching you, newcomer. Makes this place feel more like home. Так, помер ще один науковець. Охмунд втратив ще одного генія. Уночі місцевий видатний науковець і археолог Джосеф Гіл був знайденим мертвим у своєму кабінеті в очеретяній Височині. Кому була потрібна смерть знаменитого дослідника і, що більш важливо, навіщо?
Ці питання досі залишаються без відповіді. Схоже, що світил Окманського університету переслідує якась дуже незавидна доля. Джозеф Гіл не перший, кого ми оплакуємо, і схоже, що він буде останнім. Але ми не втратили його повністю. Він продовжує жити у серцях тих, хто знав і любив його. А його наукові праці, безсумнівно, надихатимуть нове покоління амбіційних студентів. I miss Boston already. Добре. Щось, я не встиг прочитати. Пророцтво з моїми нотатками. Від темних віків, коли ще не було людини, під землею лежить Тигоннар. У тій химерній в'язниці спочиває таємна донька того, хто спить, приречена залишатись там до віку. Але є ті, хто звільнити доньку можуть. Варто їй лише отримати сім'я того, хто спить. І кожного витка циклу видіння жахливі женуть до Тигоннару тих, хто несе сім'я. Печетка к Тигоннару шлях відкриває. Багато хто спробує та загине. Коли зорі зійдуться на небі, і той, хто спить, здвигнеться у своєму лігві, один досягне мети. Донька звільниться, а з її роздутої утроби знов породиться той, хто спить. Така доля чекає на мене. Така доля чекає на мене? Той, хто досягне мети, загине? Фінішна пряма. Джерело божевілля, яке шириться містом, це таємна донька того, хто спить, що ув'язнена в Тигоннарі, химерній в'язниці під Окмонтом. Лише сім'я може увійти до Тигоннару та відкрити його чи закрити ще на один цикл. Вхід до Тигоннару – це моноліт у центральній частині пришестя. Щоб його відкрити, мені потрібно повністю зібрати печатки. Знайшовши 3 кам'яні каєві персти, які ростуть на 3 розкиданих містом монолітах. Перший розташований на центральному моноліті. Щоб знайти інші 2, мені потрібно відшукати вогнепоклонників. У Денді, щоб розблокувати, придбайте комплект детектива і культист. Зберіть усі містичні книги, щоб розблокувати, придбайте DLC. Рибалка. Ну, як лох виглядаю, тому я буду ученим. Мені цей костюм найбільше подобається, в ньому я і залишусь. Так, що у нас є покої мислення? Я можу вижити. У пророцтві не сказано, що я помру. Якщо увійду до Тигоннару, є ймовірність, що я виживу. Ну, оце моноліт виходить. Блядь, мені дуже подобається. Ще би я, коли проходив, погано себе не почував, було б просто заєбіще. Добре, а як туди залізти? О! Ізі. От дивись, вогні ведуть туди. Боже, що я роблю? Що мені з цим монолітом робити? Заліз під спідницю до леді.
Ала. Так, головне не кліпати, блядь. Михайлівська церква. О, всі погоріли тут, дивись. Час настав, браття і сестри. Ми маємо очистити себе перш ніж зустрінемо новий світ. Залишимо позаду всі наші біди і пристрасті, щоб увійти в нове життя чистими. Приєднуйтесь до очищення в Михайлівській церкві неопалимої купини. Хто очистився, посядуть біля ніг його, і душі їхні сповняться радості, і співатимуть вони серед єнгілів во віки віків. Йдіть в дупу. О, є якась жінка, залишилась живою. Зараз ми з нею порозмовляємо, тільки кольнемося. Ти налякав мене. Хто ти? Теж запізнився на очищення. Мене звати Чарльз Рід, а тебе? Меріл. Але називай мене просто сестрою. Ми всі одна сім'я, чи не так? Що тут сталося? Очищення. Цикл добіг кінця, і от-от почнеться новий, тому ми маємо очистити себе в полум'ї. Чекай, ти хочеш сказати, вони самі це із собою зробили? Із радістю, брате, із радістю. Ми довго чекали цієї миті. Скоро цикл почнеться наново. І ми відродимося в новому світі очищені. Ти можеш залишити все позаду, брате. Новий початок. Приєднуйся. Але звідки ви це знаєте? Що як це просто самогубство? Якщо цикл не почнеться наново, ми воістину благословенні, бо ми уникнемо великого лиха. Єнгіли показали нам те жахіття в наших снах. Якщо ми не переродимося в новому циклі, це означатиме, що сім'я досягло успіху, а донька вільна. А це не той світ, в якому ми хочемо жити. Ти не бачила на цьому моноліті місце, з якого росте шматок каменю? Я не знайшов нічого такого ззовні. О, я знаю, що тобі потрібно. Це в підвалі. Ти ж вклоняєшся полум'ю, правильно? Ти не знаєш, який із монолітів відкриває шлях під місто? Чому ти запитуєш? Мені потрібно туди потрапити. Я – сім'я. Це ти? Благослови Каю. Отець Ніколас знав, що ти прийдеш до нас. Ми видивлялися тебе у своїх снах. Що? Єнгели шепотіли нам, коли ми спали. Ми мали слухати їх, запам'ятовувати та записувати їхні послання. Усе для того, щоб ти знайшов те, що шукаєш. Добре. Чи означає це, що ти знаєш, які моноліти потрібні, щоб відкрити шлях? Я? Ні. Мені наснилась лише частка того, що було потрібно, але отець Ніколас усе зібрав докупи. Його записи сховані внизу, так щоб лише ти міг їх знайти. Візьми ключ від підвалу. Думаю, отець Ніколас залишив його на вівтарі. Ой-ой-ой.
Are you Ти planning to плануєш спалити себе живцем? immolate yourself? It is the Так, cleansing. та очищення. That seems Це like жахливий a way to спосіб die. померти. Прошу, подумай. Ти впевнена? You sure? I'm Я not scared не of боюся pain. болю. Чистота відкриває мені дорогу до нового циклу. The new cycle. You might Будь wanna ласка, think просто about it. подумай про це. Ти кричатимеш від болю, поки вогонь пожиратиме твою плоть. Це буде повільна та It would be a жахлива slow and смерть. awful way to die. Ну так. Можливо, я передумаю. Maybe I should reconsider. Добре. Список покупок. Бензин у каністрах, щонайменше 5. Тріски для розпалювання, переконайся, що вони сухі. Велика коробка сірників досить однієї. Постарайся принести все в церкву до світанку. May your path be clear, brother. Книга священного вогню. Господь міцно поставив на небі престола свого, серед язиків полум'я та вогняної гієни. Хто очистився, посядуть біля ніг його, і душі їхні сповняться радості, і співатимуть вони серед єнгелів во віки віків. А грішники впадуть у пекло, хай їм диявола впадуть у пекло, хай їм диявола в незримих підводних глибинах, і на його висланих сріблом холодних вилицях страждатимуть вічно до кінця світу. Кришка закрита нещільно, в каністрі ще залишилось трохи бензину. Still some gas in Може, її відкривали недавно. Seems like it was opened recently. Попередження. Браття та сестри, будьте обережні. Кінець циклу вже близько. І жахочвари почали мимохідь з'являтися в деяких наших покоях. Якщо ходитимете до кімнати шукача, будьте пильними та обов'язково беріть зброю. Я мушу перезапустити цикл та врятувати людство. Якщо я перезапущу цикл, людство буде в безпеці ще декілька століть. Lucid dreaming. Відоме dream сновидіння, wandering. сноходіння. Хтось ретельно досліджував питання.
sleeping draft. Надійний Strong із one. потужних. Щоденник сновидінь. Кров людська має знайти скарби тих, хто перестав бути людьми. Перший камінь і не тінь на його помешкання. 3 життя беруть початок серед залізних коней у тіні другого каменя. Вода змиє першу кров, яку вона пролила. Нарешті мені починає відкриватися значення снів, які бачили мої браття і сестри. Цикл дійшов кінця. Час здійснити очищення, лише так наші душі збережуть пам'ять та призначення. Я записав всі знаки з наших снів і сховав ті записки так, що лише сім'я зможе їх знайти. Вони допоможуть йому знайти те, що він шукає. Сім'я, якщо ти читаєш це, сподіваюсь, ти перезапустиш цикл і ми зустрінемось в наступному. Ну і де він їх заховав? This must be part Це, of this. напевно, частина печатки. Looks like this was Може, це залишили для мене. Перший моноліт самим своїм існуванням перетворить людину звичайно на людину відому. Коли вода підійметься, людина знайде небачені дивовижні скарби, чим принадить захоплений народець до своєї скромної оселі. Інші звеличуватимуть ту людину, записуватимуть її слова та зображатимуть її на полотнах. Відшукай моноліт, бо він приховує те, що потрібно сімені. Залазуровим покровом. Другий моноліт, величний та гордий, з'явиться в Окмонті разом із 3 послідовниками, схожими як 3 краплі води. Вони прийдуть у цей світ у непросту годину. Перші діти Окмонта відкрили, відколи піднялася вода. Знайди моноліт, бо він ховає те, що потрібно сімені. Усі докази зібрано. Опа. Так, добре, поїхали. Я знайшов на одному з монолітів Каїв перст та додав його до печатки. Потрібно знайти ще 2. Архів газети. Перший моноліт самим своїм існуванням перетворить людину. Добре, це архів газети. Будемо йти шукати. Тут архів лікарні. Такое мислення. Йду поговорю ще з цією човіхою, а її вже нема. Нема.
Де вона ділася? Надіюсь, вона себе не спалила. А ні, ось вона тут. Пробачте мені, що я слабка волею, браття та сестри. Я не змогла піти за вами. Слава Богу, вона це не зробить. I can smell the gasoline. Навіть звідси відчуваю запах бензину. Кому треба аж стільки? Історична спадщина? Це що таке було? St. Michael's Халівська Church. церква неопалимої купини. Нехай полум'я спокутує ваші гріхи. А що, я ще додав завдання? Історична спадщина. Мені треба що? Лікарня Святої Марії, рибний ринок. Мені просто треба відвідати? Повінь забрала щось у кожного з нас, та хіба ми можемо дозволити їй забрати наше місто? Вона зруйнувала безліч історичних пам'яток, і хоча деякі з них вдалося відновити, нашим першочерговим обов'язком залишається збереження історичної спадщини міста. Ця брошура познайомить вас із найвизначнішими місцями нашого міста, а саме Церквою Спокути, Михайлівською церквою, Окмунським університетом, Рибним ринком і лікарнею Святої Марії. Наше місто є старовинним, пам'ятаємо про це, Окмунське товариство збереження історичної спадщини. Паліть ваші багатства, і разом з ним згорять ваші гріхи. Хай зів'ється щось там, десь там, не пам'ятаю що, але хай буде так. Praise the Holy. Славімо священне полум'я, славімо вогняного Кая. Вогненого Кая, чи якого? Після смерті всіх поглине полум'я, воно опалить грішників, а праведники будуть в ньому купатися, наче в парному молоці. Вогонь то любов нашого Кая. Okay. Гаразд, подивимося, що в нас тут. Burn the riches, and your sins will be burned with them. Feed the sick. Praise the holy pyre. Praise the flaming K. After death, flames will consume all. The sinners will burn, but the righteous will bathe in it like warm milk. Fire is the love of Arcay. These І fireworks. вогнепоклонники справжні фанатики. Цікаво, якими ще ритуалами вони вшановують свого полум'яного бога. Так. Михайлівська церква, це типу вже все? Зараз глянемо. Праве. Так. Треба просто прийти і чекнути всі місця. Добре, цим зараз ми займемося, потім вже підемо допроходити до кінця все, що в нас є. Думаю, це затягнеться до 2 години, то я буду спати, напевно, до 6. І мені не подобається, блядь, що з вебкою зараз відбувається. Що таке, блядь?
Що я такий синій? Аго! Best stuff in Oakmont. All on sale. Today only. Something I can help you with, sir? І що я тут повинен знайти? This commemorates all the Спомин про brave самовідданих researchers of вчених Oakmont Окманського University who університету, gave що their поклали lives in своє the життя cause на of вівтар scientific науки. knowledge. I can't do anything. Чого не можу вдіяти з цією пошестю? Краще припинити дослідження та триматися якнайдалі від цієї каменюки. Так буде найліпше. Ой, цієї каменюки. Пане Трогмортону, однаково, скільки життів буде загублено. Треба дізнатися, звідки взявся цей моноліт. Продовжуйте. Ось, пане Трогмортон, це вже третій моноліт, що з'явився після повені. На щастя, університет залишився порівняно неушкодженим. Time to figure this out. Чекай, де? I can't do anything with this disease. You must stop the research and keep away from this rock. Mr. Throgmorton doesn't care how many lives will be lost. You must... Here, Mr. Throgmorton. It's the third monolith to appear since the flood. Luckily, the university is relatively untouched. Ні, неправильно. Here, Mr. Throgmorton. It's the third... Mr. Throgmorton doesn't care how many lives will be lost. You must find out the origin of this monolith. I can't do anything with this disease. You must stop the research and keep away from this rock. It's the best solution. Here, Mr. Throgmorton. It's the third monolith to appear since the flood. I can't do anything with this disease. You must stop the research and keep away from this rock. Mr. Throgmorton doesn't care how many lives will be lost. You must find out the origin of this monolith. Continue. Трогмортон досліджував моноліти, що з'явилися в Окмонті після повені. Він був невблаганний. Навіть коли почали гинути люди, він казав продовжувати. В лікарню нам треба буде і так. Рибний ринок і церква спокути. Давайте на рибний ринок відправимось.
Choose wisely. The fish market. Рибний ринок у своєму сучасному вигляді заслуга сім'ї Блеквудів, яка щедро його фінансувала, та інсмунців із роду маршів, які його... Блядь, які шо його, блядь? Please. Help me out. Які добрі християни, ми даємо біженцям з Інсмута можливість чесно заробляти собі на хліб. Тож збирайте речі та йдіть із рибного ринку. And leave the fish market. What are you doing? Що ви робите? Не можна отак узяти і усіх перебити. Це наш ринок. The Blackwoods Блеквуди і надалі підтримуватимуть інсмутців, і ми сподіваємось, що марші додержать свого слова. their word too. Time to figure this out. Being good Christians, we're giving the Innsmouth refuge. What are you doing? You can't just kill us all. The Blackwoods will continue to support the Innsmouthers, and we expect the Marsh family to keep their word too. The Innsmouthers took Інсмутці over the fish підім'яли під себе рибний ринок за сприяння Блеквудів, які уклали угоду з сім'єю маршів. Ми шукаємо. Церкву шукаємо. А де ця церква? Вона розташована в центральній частині Гавані Спасіння на проспекті Марша між вулицями Полярної Зорі та Староцерковною. Гавань Спасіння. Спасіння. Ось це церква. Гарний гайд по місту. Church of Церква Redemption. спокути закладена в 1667 році. Cast away. Зрікайте своїх лихих діянь та спокутуйте їх перед Господом нашим. Тут не можна будувати, це місце прокляте. Прокляте, небеса покарали карпентерів за їхні гріхи. Не можна тут церкву будувати. Good. Добре, тож нехай це місце стане нашим спадком. Нехай жах, що спіткав карпентерів, піде в непам'ять, і замість нього з'явиться надія. Есе куам відері. Quam videri. О, а це що десь? Десь поза церквою чи що? Make it quick, Rev. Швидше, превелебний, благаю, цей вогонь забрав усе від мене. Дім, сім'ю, нема потреби перераховувати всіх. No need to recite every single bloody name. Let's get a handle on what actually happened. Ну я думаю, що це мало б бути першим, але нехай буде так, як воно є вже.
build here. Good. Let this place be our legacy. May the horror that befell the Carpenters be forgotten, and hope take its place. Essay, make it quick, Reverend, I implore you. I lost everything to this fire. My house, my family. No need to recite every single bloody name. The old carpet. Століття тому тут стояла садиба Карпентерів, що згоріла в пожежі разом із майже всією їхньою родиною. На її руїнах і було зведено церкву. Лікарня Святої Марії закладена в 1862 році. Проект Б.А. Каплана. Кожне життя є цінним. Я допоможу чим зможу, але тут уже вільних рук немає. Нікого. Something you like. What's your problem? Please help a fella out. This way. Проходьте, почекайте біля вогню, а я тим часом пошукаю вам ліки. Нові жертви. Якщо вода не почне спадати, їх буде ще більше. Перше. Друге. This way. Stay by the fire while I try to find you some medicine. Третє. I'll send whatever help I can. Рук нема, нікого більше прийняти не зможемо. Повінь застала місто зненацька та завдала багато шкоди. Працівники лікарні намагались допомогти, але скоро вже не мали ані вільних місць, ані ліків. Добре, справу закрито. І що ми за цю справу отримали? Нічого. Архів лікарні. Ходімо в архів лікарні. Так, друга частина вказівок. Крім разом з 3 послідовниками, схожі на 3 краплі води. Вони прийдуть у цей світ. Перші діти охвата. Що я тут маю обирати? Так, треба ваша підказка, бо я тут сам не розберуся. Взагалі не розберуся сам. Чи гуглити, чи не гуглити? От в чому питання. Чат, підкажете щось? Ну точно це після повені, але що обирати, блядь?
Другий моноліт, величний та гордий, з'явиться в Окмуті разом із 3 послідовниками, схожими як 3 краплі води. Не знаю, зараз я вернусь. Повернувся.
Добре. Ми знайшли чи не знайшли справи? Так. Ім'я Лаура, Клер та Елісон Вайтлі. Прийнята. Дата народження, інформацію втрачено на початку повені. Місце народження залізнична станція на розі вулиць Спасіння та вулиць Болотної, західна частина Мушель. Західна частина Мушель. Залізнична станція на розі вулиць Спасіння та Болотної. Болотна. Спасіння. Розі вулиці. А звідки Лавра 55 кусків? Алло? Це не воно, бачите? Я знаю. Я хочу Фолич 3 пограти. Наче десь правильно рухаються, якщо тут з'явились потвори.
Так, я попрошу вас, якщо маєте змогу, підказувати, щоб ми це швидше завершили, бо мені треба спати лягати. Even this monster. Схоже, у цієї тварюки алергія на гарпуни. Definitely hand. Однозначно ручна робота, на шматок моноліту схоже. Chipping off such a Щоб huge відколоти piece такий великий would require шмат, a lot потрібно of було effort. чимало працювати. Одна людина із цим би не впоралася. The same pattern. Такий самий візерунок, що й на моноліті. The chip looks fresh. The monster took a good bite. Монстри непогано поживились з цим бідолахою. Його рідна мати зараз не впізнала б. О! The wild beasts smell us. Кочвари вкули нас. Захищайтеся. Harder. Купайте цю скалу, нам потрібен цей шмат каменю, він благословенний. Hurry. Швидше, здається, я щось почув. Time to figure this out. Harder. Must have this piece of this. Hurry. I think I heard something. The wild beasts smell us. Protect the stone. A group of fanatics. Група фанатиків відколола шматок моноліту та втекла разом із ним. Схоже, саме на ньому була заглибина, яка мені потрібна. Курва! Не так все просто, я думав, що я вже тут його і знайду. Це пошук другого шматка. Де? А де? А, вот чай. Ну це другий тільки, два я не знайшов. Так, група людей відколола шматок моноліту та вирушила разом із ним вглиб залізничної станції. Схоже, це був саме той шматок, який мені потрібен. Вони завантажили камінь на віз, щоб було зручніше його вести, тому десь мали залишитися сліди. Блять, а я вже звідти з'їбався. Killed with one Якийсь у blow. нього Killed with one blow. прибитий вигляд. Definitely handmade. Значно ручна робота, Looks like a piece of the схоже на monolith. шматок моноліту. All soaked in blood. Сторінки просякнуті кров'ю, сподіваюсь, щось можна прочитати. Я радий, що мене призначили секретарем нашої спільноти. Історія нашого Вознесіння буде записана моєю рукою. 2 дні тому знайшли благословенний шматок каменя. Ми так близько. Час нашого Вознесіння наближається. Нова штаб-квартира в західній частині Мушель. На вулиці Правосуддя між вулицями Осяйною та Ворена. Ближче до каменя, тож може буде простіше його транспортувати. I wouldn't want to be Не him. хотів би я опинитися на його місці. Ключові докази знайдено, але не всі.
The wood's rotten from... Деревина прогнила через високу вологість. Добре, усі докази знайдено. Прави. Нова штаб-квартира в західній частині Мушель. Західна частина вулиця Правосудна. Зараз зачекайте. Так, треба сюди. Правосуддя між вулицями Осяйної та Ворена. Ось суддя Ворена. Осяйна між. Прибережний другий. На прибережному я ще не був. В центрі міста ми вже здобули. Бо звідти стартували наші пошуки. Ця скульптура напрочуд деталізована, вона мов жива. Сподіваюсь, вони не розбили ту саму частину, яка мені потрібна. Вони всі перетворилися в камінь, це і так зрозуміло. Вони що, каміння їли? Боже, невже вони дійсно намагалися їх гризти? Бля, прикиньте, я лише це сказав, Я не можу зупинитися, це так смачно. It's so delicious. Бать, всі зуби на... Йоп, твою мать. Ці зуби на столі в них лишились. I hope they didn't smash the part I made. Жесть, просто жесть. The door won't budge. There you are. Ось де він. The door won't budge. The door won't budge. Покладіть його тут. Нарешті наше вознесіння вже так близько. Ми почнемо негайно. Нам випала честь вознестися першими. Нехай цей Каїв дар звільнить нас від наших тілесних слабостей та тіл.
Решта чекає на своє вознесіння. Я зачиняю вас, щоб ніхто не заважав. Давайте заберу. Okay, let's see what we have here. Put it here. We are honored to be the first to ascend. Others await the ascension. I'll lock you up so no one can interrupt. Let me take the key. The piece of the Шмат моноліту принесли сюди. Частину з'їли, а решту віднесли нагору. Двері зачинили, сховали між The door книжками. was locked and the key hidden among the books. Блять, між ниж. О. This must be part of the seal. Але не усі докази зібрано, пише мені. Сука. Не чіпайте його, камінь наш. Don't touch it. The stone is ours. Що я тут не знайшов? Ти в креслі що оглядав? В креслі. Точніше, будь ласка. Яке тіло в кріслі? Де ти таке бачиш? Тут оглядав при вході.
Блядь, гуглити йти чи що? Блядь, я так хочу вже закінчити, але, блядь, воно мені, сука, режиму їбе нахуй просто. Я йду гуглити, я їбав, мені треба спати лягати. А, блядь, і де воно може бути? Ну, типу, я дивився відос, типа, який це проходить. Він йому байдуже, він не збирав всі докази. Я якийсь довбойоб чи що. Труба біля моноліту, ну я туди вже не потраплю. Труба біля моноліту. Де повзає? Так хто ж цей? Тож ніколи вони не були підказками. То від того, що в мене падає глузд, у нас з'являється. Шматок моноліту було вкрадено. Моноліт
Поклонники стали чимось іншим. Архів газети мені треба. Я думаю, що пофіг, ми основу всю знайшли. Зараз нема часу наскільки багато, щоб зараз дрочитися за один якийсь доказ, який ні на що не вплине, я так вважаю. Це вже 1:30, а тут ще роботи не початий край, блін. А я, блядь, балуюся, хочу все знайти, всі докази, блін. Ніби від того щось зміниться. Переносити годину гри на завтра мені неохота. Але, блядь, я знову псую собі, сука, режим тими, блядь, іграми, нахуй. Треба вибирати, що мені важливіше. Ігри, блядь? Який архів мені треба було, хто пам'ятає? Z. Мені треба вибрати, чи мені важливі ігри, блядь, чи мені важливий я, блядь, і мій режим. Це залупа, блядь. Мені це не подобається, що я нехтую своїм, блядь, режимом. Що? О, лавер. А, так ти небагато він потратив. Я думав, ти 50 тисяч втратив. Режим для нормального життя. Так, для чого режим? Вже пізно. Ель, це треба було робити до 12-ї години. Розумієш? Я ж не знав, наскільки воно затягнеться. Я думав, ну до першої окей, типа я посплю до 5-ї і все, і буде гуд. Але ніхуя. Це треба було робити ще годину назад, як мінімум. Рубрика. У центрі уваги всього Окмонту несподівано опинилась невелика прибережна смуга на східному кінці вулиці Стара Колонія. Джиммі Прайс у рибалці з нетрів на межі завітря та хитки хмуро-тишної затоки принесли славу його дивовижні знахідки. Чи не кожного тижня він приносить із моря нову золоту прикрасу чи древній скарб? Експерт з антикваріату Діана Майлз шокована. Ці прикраси не схожі на жодні, які я бачила, каже пані Майлз. Єдине, що я можу точно сказати, вони до чорта старовинні. Тут десь чи що? Вже пізно, ви розумієте, що вже нема сенсу. От в чому біда. Так, краще підкажіть, де зразу шукати, щоб туди дойти. Я і так сам можу знайти, але, блядь.
Боже, що таке? Нам ще півгодини, як мінімум, лишилось. Як максимум. Якщо я швидко це знайду. Мапа. Узбережжя на східному кінці вулиці Стара Колонія. Між Завітряним та Моротишною затокою. Тут десь воно, чи що? Так. Я також вже налаштувався, просто мені дуже шкода, що я думав, що, що ніхто не знав, коли тут кінець, і не міг мені підказати, щоб я міг на завтра цих 2,5 години перенести ще, але... Я думаю, ви розумієте, чому мені обідно, бо я стараюся над режимом, не хочу його псувати і не хочу... Так, яка в нас зараз? Якщо я закінчу пів цього, то я до 6 спатиму. Та ні, Лавер все худ. Маньяк знав. Він же ж казав, що дивився тут бурму. Ну, я думаю, що півгодинки. Після моноліту будинок напроти. Але тут він десь, отутож правильно, де я поставив мітку. Я довго вже не шукав. Я і сам можу все розгадати. Ви в курсі, що я всюди всі докази визбирував, вишукував кучу часу. О, моноліт, напевно, що. Так, та він в пояс сидів після моноліту, будинок навпроти. На цій стороні моноліту я ніде не бачу частин печатки. Це буде непросто. Ключові докази зібрано. Я вже загубив лік тому, скільки ночей Арчі не може вибратися з цього шторму. Ми ходимо по колу. Рокові скелі не випускають нас із цього снабнутого міста, а не дають нам повернутися на берег. Їжі більше немає. Моя сестра та її чоловік, вочевидь, збожеволіли від голоду. Вони кажуть, що нам потрібно стрибнути в море та перейти його пішки під водою. Вони стрибнули, вони всі просто стрибнули у воду, уся моя родина, із солодощавими усмішками на обличчях. Допоможи мені, Каю, я візьму єдиний скафандр та спробую дістатися берега. Моліться за мене. Біля самого моноліту на вулиці основа моноліту. Огляньте камінь знизу, водолазний шолом лежить на землі біля підніжжя. Зорна труба знаходиться на дерев'яному помості пірсі. Поруч. Біля турбини я ж... Досі вологий. Хтось поспішав, коли знімав його. Підзорна труба знаходиться на дерев'яному помості пірсі поруч. Записка лежить біля труби. Блять, в душі не бачу я труби.
Добре, ми це вже... Отут підзорна труба, напевно, що не на тій фігні. How many lives were lost in these waters? Ура, всі докази зібрано. Ще би там всі докази зібрати в тій залупі, але то вже похуй. No use. It's Не barricaded. виходить, забарикатували зсередини. Пальські снасті та спорядження гнати купу зміття в кімнаті закрено. Я далі думаю, сам знайду. А якщо не знайду, то не знайду. Не дається. Джиммі, ніхто не збирається залишати свої домівки та вирушати у твою дайвануту пригоду. Кращого місця, ніж Окманд, то годі й шукати. До того ж, називати свій скіп Арчі вельми дрокнута ідея. Тітка... Якась тітка. Відколи Окмунд уразила повінь, рибалки почали скаржитися на відсутність риби в прибережних водах. Я й гадки не маю, куди поділися всі ті дрокнуті фіски. Відкається пан Морган, рибалка з гавані спасіння. Щоразу ми повертаємося з порожніми руками, а в цих жабопиких покидьків повні сітки фісків. Я впевнений, що тут не обійшлося без їхніх підводних фокусів. У порту тільки й мова про невдоволення нечуваним успіхом інсмульців у торговлі рибою. У чому ж насправді річ? От Окмунський вісник проведе своє власне журналістське розслідування. Їм одне відомо напевно, від цієї ситуації тхне фісками. Рибальські сіті та спорядження. Огляньте купу сміття в куту кімнати. Секретна стіна око на верхньому поверсі. Використайте внутрішній здір на стіні, розвійте ілюзію, за нею ви знайдете головний доказ. Вівтар або місце, де тримали коня. Купу сміття на другому поверсі. Рибальські сіті. There you are. Я шукаю місце, де можна зануритися під воду. You a Ви local? місцевий, чи можу я вас дещо запитати про цей берег? Прожив тут 30 років і тут же й помру. Що вам потрібно? I need to Мені get. потрібно дістатися до підніжжя такого каменя, що стерчить на пляжі, де ви збираєтеся в пекло, як всі інші. Очікувано. What do you mean? Екіпаж Арчі, моя родина. Усі вони потонули. Щось у Мейері кликало їх, гіпнотизувало.
So you still want То to все go? ж... Так, As if I've got any choice. Then may I я ask можу you for a попросити favor? вас про послугу. Чи не могли б ви вдягти ці хрести на моїх родичів там унизу? I don't Я know не how знаю, else як to help ще their poor допомогти їм souls. бідолашним If душам. you agree, Якщо ви погодитеся, I'll покажу, show де you я where I раніше used to занурювався, die перш ніж з'явився before снап. the snow. О, Won't it be difficult Ба не буде складно пізнати ваших родичів? Минуло лише 2 дні, їхні тіла ще не почали псуватися. But there's the fish. The fish can void the rock. Піски, як все живе, Anything alive. впливають камінь стороною. I'll help Я you. допоможу вам, давайте мені хрести та покажіть, де можна зануритись. Okay, bless you. Благослови вас, Каю, пане. У мене є місце для занурення на першому поверсі, ось ключ. I didn't get your Я досі не знаю вашого імені, як вас звати? Jimmy Price. Джиммі Прайс. Чого питаєте? No Просто reason. хотів знати ваше ім'я. Hard to know your name. Oh. Гаразд. Побачу. Bye. Ключові докази зібрано. Блять, іде та блядська стіна, нахуй. Блять, яку вбиту людину? Тут нема ніяких вбитих людей, блять. Ні сіток, ну блять, я не розумію, що це, блять, за. Тут я шукаю, не тут, блять. Це хуєта, блять. Зануритися, щоб скласти початку. Просто сказано, що один із монолітів ховає те, що мені потрібно за лазеровим покровом. Схоже, мені необхідно відшукати фрагмент печатки десь під водою. Той рибалка, про якого йдеться в газетній статті, знайшов на дні моря золото. Можливо, він має місце для занурення. Треба пошукати підказки в нього дома. Блять, мене от напрягає оце написане. Біля самого моноліту на вулиці, добре. Всередині будинку, будинок рибалки, зайдіть у під'їзд і підніміться на верхні поверхи. Тіло на другому поверсі. Огляньте вбиту людину в квартирі. Записка на столі, повідомлення про спадщину або ритуал. Блять, рибальські сіті і спорядження. Ну де, блять? Ну ніхуя нема тут. Блять, тут скільки йде вбита людина. Я тупий, блять, чи я тупий? От де, блять, тіло людини? Де воно? Якісь підказки, вони неправильні, мені здається.
Ой, блядь, я не знаю. Де біля скафандра? Прощальна записка рибалки. Прокляте те золото, що я знайшов, чи ні? Його вистачило, щоб почати будувати власний скіп. Я назву його Арчі. Ми полишаємо це мерзенне місто, від якого відвернувся навіть Кай. Якщо хтось це знайде, будь ласка, моліться за нас. Сука. У трупа тут ніякого, блядь, не було. Оце, блін, гонитва за тим, щоб швидко пройти, мене, блін, трошки вибісило. Ще трупи треба знайти, хрести повішати. Блядь, чи ця хуйня тут плаває? This is grotesque. Neither alive nor dead. Надіюся, всіх його родичів знайшов. Я зробив те, що ви просили. Джиммі, я знайшов вашу сім'ю. Будьте певні, я зробив те, що ви просили. Дякую. Сподіваюсь, це принесе полегшення їхнім... Мені шкода, що я попросив вас ризикувати своїм життям замість мене. Будь ласка, прийміть це в знак моєї подяки. До побачення. А, набої він мені би видав. Але бачите, немає ніяких тіл.
на другому поверсі, то якісь підказки неправильні, походу. А у нас ще тут підказка є. Спочатку повністю складено. Тепер я можу відкрити центральний моноліт та спуститися до книгонару. Цей древній тогосвітній артефакт знайшла експедиція Трогмортона, що спустилася в глибини під Окмонтом. Спочатку використовували в ритуалі ті, хто жив тут у давні часи, коли міста навіть не існувало. Мені напевно, що... А куди мені йти? Не зрозуміло. Чи мені ще треба тут знайти підказку до кінця? От вона вже зібрана справа, ось вона вже є. Поки що ще не дав дупля, куди мені йти, але, типу, розумію, що вже можна йти, напевно, що на фіналочку. Або повертатися до церкви, там, де були спалені ті тіпи. Ну, думаю, що нам сюди. Факели всі погасли. Але тут ще щось має бути. Бачите, бо...
Так, треба буде десь зберегтись, бо по-любому тут є декілька кінцівок. А де треба було їх робити, цікаво. Тут ще збережемось. Зараз тут же ж у нас буде. У нас. Ви поняли. Це ж не схоже на той корабель, на якому я приплив, ні? Так, моноліт, частина Кріонару, цикл повторюється. Моноліти несуть дончин дотик. Є ймовірність, що донька може поширювати свій вплив за допомогою монолітів. Тонічна потвора. У середині Гоннару вплив доньки буде найсильнішим. Які б трансформації на мене не чекали, вони можуть бути гіршими за смерть. Богоподібна істота. У середині вплив доньки буде найсильнішим. З її допомогою я можу здобути неймовірну силу. Так, ну давайте візьмемо. Так, немає сенсу жертвувати власним життям. Рано чи пізно хтось доведе цикл до кінця та звільнить таємну доньку. Увійшовши до Гоннару, я принаймні матиму шанс вижити. Можливо, я навіть стану чимось більшим, ніж людина. Я не хочу це робити.
It's a shame you'll die here, Reed. Мені прикро, що ти помреш тут, Ріде. У цьому місті чимало людей, які гірші за тебе. Тут з'явиться старий. Мало людей хочуть покинути Окманд, малий. Мало кому це вдається. Я хочу, щоб усе це було неправдою. Прокинутися у своєму ліжку в Бостоні, з'їсти справжньої їжі, випити доброї кави і забути це все. Блядь, скільки людей мертв. Let me be frank. Буду відвертим, вам тут не раді, Зайдо. Найменша помилка, найменша недбалість і спуску вам більше не буде. Отримаєте повною мірою, як звичайний злочинець. Please help me die. Прошу, допоможіть мені померти. Я не можу, я просто не можу. I just can't. No mercy. Не жалійте його, хлопці, він сам напросився. А от скільки тут кінцівок є? Тут сидітиме в жовтому цьому костюмі, тип. Немає нічого мерзеннішого, ніж даремність. Дивитися, як це відбувається раз за разом і нічого не робити. Ми можемо все змінити, пане Рід. Please hurry, Reed. Ріде, прошу, покваптеся, ми ще можемо врятувати місто. Ми приречені страждати, це коло не розірвати, від себе не втечеш. You can't change who you are. Пробач мене, отче, бо я согрішив. Ми приречені гнити в цьому боргу. Існує цикл, усе це вже відбувалося раніше. Вона хоче звільнитися, але її не можна випускати, бо інакше кінець усьому. Not be, or else it all ends. Йой, а що з моїм плащем? Поверніть плащ на місце, бляха-муха. Доля не чекає на людей, Чарльзе. Вам треба вирішити зараз, як усе скінчиться, спасінням чи кров'ю. Я обираю знищення, кінець усіх циклів, нехай усе загине. Я приймаю свою долю, на відміну від боягузів, які були до мене. Моя таємна донько, я йду. I accept my fate, unlike the cowards who came before me. My hidden daughter, I am coming. Що мені робить? Я зробив свій вибір, я пожертвую... Ні, це не то. Тут що, 3 кінці є, типу, чи що? Я зробив свій вибір, пожертвую собою. Я не буду обирати. Я розірву цикл і звільню нас усіх від в'язнення Окманд. У мене досить, я залишаю це кляте місце та його безумство. Блять.
ми тут обираємо, виходить 3 кінцівки, але я хочу звідти змінити свій вибір в цьому. Значить, мені треба тут. Як? Як? I accept my fate. Unlike the cowards who came before me. My hidden daughter. I am coming. Так, це саме найгірше, напевно, що я міг обрати. Це донька оце? Як пропустить? Алло! Не все, це ж найгірша кінцівка. Як пропустити. Дивись, я тобі поясню на декількох пальцях. Є цикли, кожного циклу з'являються обрані люди, яких називають сіменем, які здатні пробудити або відстрочити цей цикл. Цикл, якщо ти... ми побачили, що станеться, якщо цикл не перезапустити. Ми, знищили все, що довкола. Ми обрали звільнення доньки і пробудження цього Ая. А, блядь, таке автоматичне, алло. От. Є ще інші варіанти, тобто ми можемо цикл перезапустити, тобто, що буде ще один потім раз, ще будуть одні обрані, ще будуть обирати, чи знищити все, чи звільнити і тому подібне. Так, завантажити гру, де мої ручні збереження вручну. Так чекайте, ви ще не бачили, там ще 2 варіанти того, що можна обрати. Мені треба в покоях мислення тепер. Чому? Чому, блядь? От, чому я в покої... Блядь, ну у них з цими тупими збереженнями, я вам серйозно кажу. От в мене тут... В мене отут мало бути інше, що я... що я... От дивись. І воно не продовжується, блядь. Що це за лупа, ну тупа, ну, блядь, ну що це таке, блядь? Що це за тупі збереження в них, блядь? Чому я не можу, блін,
в роздумах обрати інший варіант, блядь. Я зберігся перед тим, як я обирав. Зберігся, блядь. От, нема, блядь, ну нема вибору, сука. Блядь, мене це бісить, сука. Я спеціально, курва, блядь, зберігся там, нахуй. Тут ти обираєш, що. А не пофіг, блядь, мені. Це залупа, блядь, просто залупа. В них оці збереження тупо кончено працюють. Тупо кончено. Мене це вибішує. О! Я не знаю, блядь, звідки я знаю? Не дає, коротше, змінити нічого тут. Нічого не міняється. It's a shame you'll die here, Reed. The city has far. A lot of people want to leave Oakmont, kid. Мене просто це бісить, що їхні збереження так ламаються. Це вже я скільки раз. Тоді забагалось, що я взагалі мусив 4 години перепроходити. Let me be frank. You ain't welcome. You slip up. Don't cross a T or dot an I. And I'll... Please help me die. I can't. No mercy, boys. He's been asking for this. There is nothing more vile than futility. Watching this happen again and again and doing nothing. We are the agents of change, Mr. Reed. Please hurry, Reed. We can still save this. You can't end the suffering. The cycle will go on. Forgive me, Father, for I have sinned. We're doomed to rot in this bowl. There is a cycle. This has all happened before. She wants to be free, but she must not be, or else it all ends. Так, ми пішли центральним, це типу відчинити ворота. Значить, ми зберігаємо тут гру. Подивись, твої мислення. Неготвертер має окупацію. Сім'я завжди гинула.
О! Увійшовши до книгонару, я звільню таємну доньку того, хто спить. Якщо я після цього виживу, те, що залишиться від мене, матиме мало спільного з людиною. Єдиний спосіб попередити знищення людства – перезапустити цикл, скоївши самогубство. Засуджую. Whether this ends in... От, і в нас є туди, в той бік піти. І в цей бік піти. Я зробив свій вибір. Я пожертвую собою, як робило кожне сім'я до мене. То важить одне життя проти долі всього людства. Нехай цикл почнеться заново, бачите? А якщо я піду зараз в цей бік, тут у нас по центру... якщо по центру йти, ми відчиняємо. Та відчинити. Випустити доньку. А тут... Я не буду обирати. Я розірву цикл і звільню нас усіх від ув'язнення в Окмонті. З мене досить. Я залишаю це кляте місце та його безумство. Але щось в мене з плащем не так. Ні, вам так не здається? Давайте зараз пожертвуємо собою, подивимося, що буде, коли ми пожертвуємо собою. I have made my choice. Let the cycle restart. А, де вебка? Ну, пожертва, так. І що? О. І цей мене чекає, дивись. А не мене він чекає. Усе. І? Ну, все сталося, як оцей хотів. Якщо я жертвую собою. Він, типу, хотів, щоб я пожертвував собою. Цей в жовтому плащі. Хто він такий, я не знаю. Ну так. Але то, що я би зробив, я от наостанок саме й залишив. І тут ще має бути якась, може, цей інший вибір. А ну зараз спробуємо щось поциркати. Ні. Пожертвувати собою. Хай так залишається, але ми йдемо праворуч. Destiny waits for no man, Charles. Decide now whether this ends in salvation or blood. Так, давайте. Цей варіант я би обрав. Подивимося, яким він буде. I'll break. Enough is enough. I'm leaving this damned city and its madness behind. I will not choose. Подивимося, чи то, що я би зробив, було би ліпшим. То, що би я обрав.
декілька років по тому, Бостон. Опа! От і що, ми, типу, накликали катастрофу на весь світ тим, що ми втекли від своєї долі? То наша доля була пожертвувати собою? Значить, треба було йти ліворуч. У тебе є така завзятість. Ні, ну, дивись, я ж не знав, що буде 3 вибори. Я думав, буде вибір її випустити і вибір пожертвувати собою. Я був готовий, типу, для мене був більш прийнятний пожертвувати собою, але коли я дізнався, що є 3-й, що втікти, я думав, що ми зможемо закрити це нескінченне коло оцих циклів. Але вийшло, що, типу, ні. Якби було 2 вибори, то я би по-любому пожертвував собою. Це найліпше, що можна було зробити. Ну, коротше, тако, бля, мізки просто зірвалися. Уся? Ну, хто знає, що зробить нове сім'я? Можливо, випустить, можливо, знову пожертвує собою. Хто його зна? Є про що подумати. Ні, чому викидати гру нафіг? Гра непогана. За своєю суттю. Гра чудова, мені дуже сподобалось розгадувати ті таємниці. Ой. Ти свій шанс змарнував. ПСД, блін, я всі бачив, що тут можна було зробити. Ні. Що ти верещиш, блядь? Дивись, який злий. Що є? Що? Що сталося? Планується, але я не знаю, скільки вона буде коштувати. Що бурчиш? Тут вже покрасивіше виглядає. О, дивися, які тут істоти будуть. Риболюди. Це тизер 2-ї частини. Ну та, я знаю, що канонічно пожертвувати собою.
Бля, буде пострашніше, ніж перша. А може й останній мій вибір буде канонічним, бо дивись, бо далі це все продовжується. І, на мою думку, якби канонічним був другий вибір, який ми робили по жертву, то не було б оцього, що зараз є. Мабуть, все ж таки третій. Пікти. Був би канонічним. Хто його знав? 25... Що? Який 25-й рік? Аго? Звук би зробили українським, якщо, блядь. Російської нема, заєбісь. Ну, я 6 досягнень не отримав, вони тут не здобуті досягнення. Виконайте всі завдання, що знайдуться в Окмонті. Це треба мати DLC, походу, щоб це зробити. Вбити літню пані треба було. Поруште обіцянку складу, яку дали охоронцю складу. Вдайтеся до обману, щоб перемогти маленьку дівчинку. Маленьку дівчинку. Врешті скойте злочин, у якому вас звинувачували. Так, чатик, дуже всім вдячний, що дивились, що залишались зі мною до кінця. Вибачаюсь, що трохи під кінець цей. А де це в нас щось грає? Дуже вибачаюсь, що під кінець трохи знервував, бо дуже хотів пошвидше закінчити і лягти спати. Але не так сталося, як гадалося. На 1,5 години довше затрималися, зараз йду вмиватися, чистити зуби і спати. Завтра, не знаю, який буде на завтра. 42 години я провів в грі, нічого собі. Завтра я вже буду управління деінсталювати. Що це таке? Маньяко. Завтра маю деякі справи поробити по каналу зранку. Потім буде видно, чи буде Days. Можливо, Days не буде, можливо, я зразу в The Last of Us почну. Але, думаю, ліпше я пограю в Days. Всі, хто захоче подивитися The Last of Us, підтягнеться. Десь, думаю, години з 12-ї почнемо The Last of Us. Так що майте на увазі. 12 година, The Last of Us, перша частина. Будемо проходити. Надіюсь, буде цікаво. Очікувань від гри немає ніяких. Оглядів, проходжень, серіалів, нічого не бачив, нічого не знаю. Тому ваша присутність – моя радість. Заходіть. Надіюсь, що з проходженням The Last of Us вам буде цікаво подивитися, і що я пройду його достойно і вам сподобається. На все добре, всім спокійних снів. Можливо, відправлю вас до когось в рейд. А можливо, ні. На все добре. Дякую за увагу. Тримайтесь купи. Midnight forever. Unite in pleasure. Release the pressure. We rave
rave together. Midnight forever. Unite in pleasure. Release the pressure. Midnight forever. We rave together. Midnight forever. Поки останній стався.